Всім привіт з Бразилії. Зараз подивимось, чи працює стрім. Треба перевірити. Чомусь у мене чат не йде, я його не бачу. Сподіваюся, у вас він є. Так. Всі. Зараз, секундочку. Поки, можливо, ще хтось збереться. Мені треба впевнитися, що стрім іде. Сподіваюся, у всіх хороший настрій, незважаючи на всі незгоди. Життя продовжується у нас. І у вас, у всіх, хто дивиться, принаймні. Так, зараз. Треба спробувати перевірити. Можливо, з іншого браузера. На телефоні в мене не світиться стрім. Сьогодні я буду розповідати про наш перший рік у Бразилії. Рівно сьогодні виповнився рік, як ми приїхали сюди, 11 січня 2025 року. Ми опинилися в країні, в якій ми ніколи про яку не думали. Ми стільки багато країн розглядали в своєму житті, варіанти переїзду, зимовок, ще щось. Але так, щоб переїхати або навіть просто поїхати у Бразилію, ніколи якось не думали про це. Але отак от іноді буває. Ще сам того не знаючи, трапляєш у Бразилію. Так, секундочку. Так, ну я бачу, що люди збираються. Я не знаю, чи є коментарі. А ну зараз я попрошу. Секундочку. Зараз перевірить Лена. У нас з дітками сьогодні, тому я взагалі хотів, щоб у нас прийшла сьогодні няня, побула з дітками, а ми в цей час разом якби сіли і поговорили про все з вами. І ще вибачаюся за те, що у мене вирізаний фон. У мене, до речі, доволі непоганий, красивий фон тут, але я не зміг знайти налаштування. У мене для роботи вирізаними, якби на MacBook там якась функція ввімкнена. Я не знаю навіть, як її вмикав, це було вже давно, і я не пам'ятаю, як її вимкнути. Тобто вона не в самому Ютубі тут ставиться, і на рівні камери, чи, я не знаю, на рівні самої операційної системи. І, коротше кажучи, цей сірий фон, це мені потрібен на роботі, тому що я працюю українським перекладачем. Суть моєї роботи полягає в тому, що люди, яким потрібен український перекладач, вони в Америці живуть, але приходять, наприклад, в банк, в лікарню, найчастіше лікарню, іноді в соціальні якісь служби, і їм потрібен хтось, хто їм перекладе. То я тоді маю, коли я перекладаю, у мене має бути отакий фон сірий. І у мене по всій хаті розвішені сірі такі полотна, бо у мене немає одного робочого офісу. Сім'я велика, а будинок, хоча він 2 поверхи має, але там у нас на другому поверсі 2 спальні, на першому поверсі такий, якби, велика студія. І виходить, що я періодично працюю то в одній спальні, то в другій, то внизу в студії, коли діти сплять наверху, наприклад, в 2 спальнях, то в машині ще можу працювати. У мене машина спеціально така велика, що можна і подорожувати великою родиною, друзів взяти з собою, і також використовувати її вночі як офіс. Там після 9-ї вечора я часто працюю в машині. І от щоб у мене в машині полотно ніяк вже не повісиш, то я зробив собі такий фон, і він у мене на постійній
на постійній основі вімкнений тут. І тепер, коли мені потрібно його прибрати, я не пам'ятаю, як це зробити, і швидко не зорієнтувався. Тому буде такий на сірому фоні. Не знаю, чи можна буде потім, якби можна було, чи є така функція на Ютубі, потім просто зробити це віконечко маленьким і запустити тут якусь іншу картинку красиву, що я в Бразилії знімаю, там в Парачі або в Ріо, в Бело-Орізонті. У мене багато таких відео є. Можна було б кинути, це було б набагато цікавіше людям дивитися, ніж просто слухати. Але, на жаль, зараз тільки так. Що працює? Все працює і можна коментарі залишати? Ага, а можете тоді мені принести щось, на чому я зможу дивитися ті коментарі, бо у мене не видно абсолютно нічого. Ну, це мені теж потрібно. Ну, а чат працює? А відео ти моє побачила? Мені... Ага, окей. Ну, ти можеш мені дати якийсь, може, телефон, олівкін чи якийсь, щоб я подивився в чат? Бо я не бачу чат. Так. Ладно, зараз будемо вже починати. Я думаю, всі, хто хотів, зібралися. Я розумію, що людей може бути і небагато, але це таке відео, яке я хотів записати саме для того, щоб, по-перше, познайомитися з аудиторією. По-друге, я думаю, що це буде таке evergreen відео. Я в ньому ще раз розповім про себе, про наш шлях в Бразилії. Для тих людей, які будуть заново проходити подібний шлях, тут буде просто сукупчення такої корисної інформації, яка буде доволі довго, я думаю, актуальною. Ну, ми не знаємо, чи буде актуальна гуманітарна програма в тому виді, в якому вона є, але все інше, в принципі, програма по натуралізації, по народженню дітей, по ПМЖ. І, до речі, скоро, в будь-якому разі, я буду ще розкривати теми, як можна ще отримати вид на проживання у Бразилії, якщо ви не маєте в планах народжувати тут дітей, якщо гуманітарна віза, наприклад, вам або не підходить, або вона не буде працювати, наприклад, то якими варіантами ще можна приїхати до Бразилії? Бо Бразилія, в принципі, країна дуже цікава, велика і має багато ресурсів, так, на майбутнє, там і води, там продуктів, вона все для себе виробляє. А тут є деякі нюанси з податками, є великі мита на ввіз на деякі товари, так, на ввезення деяких товарів, особливо що стосується імпортної техніки, автомобілів, запчастин до них. Тобто це доволі дорого тут. Але в цілому Бразилія має багато плюсів. У мене є відео якраз 30, по-моєму, плюсів Бразилії, порівняно навіть з США і з Європою. Можливо, хтось каже, що там я за вуха щось притягнув. Ну, мені так не здається. Мені здається, що просто фішка в тому, що у кожного плюси і мінуси, вони різні. По-перше, по-друге, вони міняються впродовж життя. І навіть те, що мені здавалося мінусом 5-10 років тому, зараз може бути для мене плюсом, а потім знову мінусом. Тобто ми всі розвиваємося і по-різному якби розкриваємося в цьому світі. І тому я думаю, що Бразилія дійсно має багато плюсів, я їх перелічував всі, але для тих, хто шукає якраз нову домівку для себе далеко від війн на цьому континенті, слава Богу, поки що нічого не відбувається поганого, і всі нібито якби з повагою відносяться до Бразилії, хіба що Бразилія, щоб ні на кого не напала. Бо зараз бачите, яка тенденція. Великі країни, вони починають таку бичку, так, Росія, США, Китай, там Тайвань, так вже давно. Ну, хоча Ізраїль маленька країна. Ну, не знаю. Ну, коротше, в принципі, тенденції такі погані в світі взагалі з приводу війн, з приводу безпеки загальної, продовольчої безпеки в тому числі, там міграційна політика затягується багато де. А отут в Бразилії поки що можна приїхати і жити нормально. І не супер високі ціни, не супер дешева ця країна також, але плюси також є. І дуже багато їх. І тому ця інформація, яка буде у мене з'являтися на каналі з приводу інших варіантів легалізації в Бразилії, я думаю, що вона багато кому допоможе, і тим більше, що її можна зберегти, так, і як цей стрім, і люди потім будуть дивитися і отримувати від цього корисну інформацію, яку можна примінити в реальному житті. Так, давайте я подивлюся, що ви писали, бо в мене нарешті чат з'явився. Так, ура, давай, працює. Привіт, Чикаго. Мотоцикл. Бразилія – сміливий крок.
новий для більшості з нас. Дуже цікавий. Work background, так. Фон не важно, так. Все чути видно. Розвитку. Чи достатньо в Бразилії однієї англійської? Сразу відповім на це питання. До речі, нещодавно було відео, буквально 2 відео. Останнє це був анонс цього стріму. Передостаннє відео було про те, що ні, недостатньо. Там якби не тільки ця тема розкривається, там тема розкривається, що потрібно робити перед чи не потрібно. Коротше, що врахувати потрібно перед переїздом, про що я взагалі не думав про такі речі, як англійська. Я був впевнений чомусь, що скрізь плюс-мінус так англійською говорять. У Бразилії не говорять англійською більшість людей. Звісно, ви можете знайти, вам може повести, так, пощастити може, але в більшості випадків ні. І тому краще їхати сюди, хоча б буквально вивчить, я не знаю, якісь чергові такі дежурні фрази, так, я не знаю, там 10, 15, 20 якихось, і починайте вчити Duolingo. От на початку, щоб якісь слова вже у вас спливали. І подивіться, я не знаю, подивіться якісь, може, уроки безкоштовні. Є Петров, мені не дуже подобається сама подача, там такі якісь актори, там вони неприємні, але він дає класну базу доволі, там подивитися навіть 5-6 років, вже щось там, якісь бомджія, ботарджі, комувай, і там кванту куста, там типа привіт, до побачення, так, скільки коштує, такі якісь прості фрази, щоб знати. Ось, добре. Яке бачення ситуації з гуманітарними візами? Це в останньому якраз проморолику я сказав, що зараз відмінили всі візи, тобто всі були гуманітарні програми окремо для різних країн. І вони в різний час з'являлися, наприклад, там в Афганістані війна, вони ввели, я не знаю, я ж не цікавився цією тематикою Афганістану. Тобто в якийсь момент з'явилася ця програма, потім в якийсь момент Гаїті, в якийсь момент Венесуела. І ці всі програми були різними, якимись урядами введені, можливо, або документами. Тобто все було дезорганізовано. Зараз вони, в тому числі українську програму, вони всі програми порізали, в кінці того року, і створили нову програму. Але хто буде в тій програмі, вони поки що не сказали. І оце має бути додаткове, тобто тепер є одна гуманітарна, можна сказати, програма. Як вона працювати буде, поки що ніхто на практиці не знає. Тобто там без юриста не розберешся, поки що там читати той текст. Я не сильно зрозумів, як це буде виглядати. Але сам факт, що якась програма гуманітарна буде, але чи будуть там українці в ній чи ні, це буде залежати від додаткової постанови, яка має от-от вийти. Але Бразилії от-от вийде, це так теж може не спрацювати, тому що тут у них, знаєте, такий тропічний вайб і самба, там кокоси. Тобто може бути зараз, до речі, скоро буде карнавал, і якщо до карнавалу вони не приймуть цю постанову, чи як воно там називається, то великі шанси, що це ще може затриматися. Хоча, з іншого боку, зараз в Венесуелі там великі проблеми, тому, можливо, це підштовхне їх до того, бо Венесуела все-таки сусіди, зовсім близько, може це їх підштовхне до того, щоб вирішити цю проблему і якусь зробити конкретику, так, для тих людей, які хочуть отримати тут гуманітарну допомогу. І забігаючи наперед, те, що я буду скоро розкривати на каналі, і, можливо, буду запрошувати також людей, якщо знайду. У мене є дехто, кого я знаю, хто отримав тут біженство. Але наскільки це, буде, подивимося, чи вийде це в формат нашого Ютубу запихнути, або, можливо, я знайду ще когось. Бо правильно казати, що в останні 3 роки більшість українців приїжджали сюди по гуманітарній програмі або народжувати дітей, так, і вони не користувалися оцією можливістю отримати біженство. Їм не було смислу, і, мабуть, їм би і не дали б, тому що б їм сказали би, давайте подавайтеся на гуманітарку. Але з іншого боку, були ж українці, які приїжджали 4, 5, 6, 7, 8 років тому, і по-любому хтось з них подавався на біженство. І тому, я думаю, треба буде когось знайти, або не українці, можливо, когось просто знайти, хто пройшов цей шлях і розказав всі плюси-мінуси. Я вже від інших людей, я знаю, як це відбувається, і цей шлях доволі перспективний також. І якщо особливо не підходить
не буде підходити гуманітарна програма, або її не буде існувати для українців. Добре, давайте так, до питань. Ви задавайте свої питання, залишайте їх, а я вже 20 хвилин пройшло ефіру, а я все ще не почав якби перший раз у мене стрім, вибачте, якщо я неправильно це роблю, але я зараз розпочну сам стрім, а потім в кінці пройдуся ще по ваших питаннях і надам вам відповіді. Отже, зараз буде вступ. У мене є структура, я не хочу, щоб це виглядало, як я читаю з тексту та все говорити, от як є. Якщо не буде прям супер класно виходити, то якось воно вийде. Головне, що в цьому є логіка, так, і щоб ви її знаходили, і я думаю, що всім буде цікаво тоді слухати. Отже, вступ, перше, що хочу сказати про себе. Мене звуть Олексій, я родом із Запоріжжя, і моя жінка Олена, вона також із Запоріжжя, і ми разом подорожуємо дуже багато років, з 2012 року. Вперше ми поїхали у Таїланд, і я працював з 2009 року віддалено. Починав працювати, тобто я ще вчився тоді і вже починав брати якісь замовлення на фрілансі, на переклади текстів, на переклади книжок деяких або юридичні якісь документи. І, в принципі, багато всього було і для сайтів, і все таке інше. І ось у нас була така мрія полетіти, пожити в тропічній країні. Бо я ще в 2003-2004 році перший потрапив за кордон у США, у штат Гаваї, і я прожив там 1 рік. Це було по програмі обміну студентів. Мені дуже сподобалось. У мене там залишилося багато і людей, таких, до яких у мене такі теплі почуття. Я пам'ятаю, це все було, як вони мені допомагали. Навіть багато з них хто не живе зараз вже на Гаваях, бо Гаваї – це такий штат, куди багато хто приїжджає на декілька років і їде далі. І особливо це через те, що там великий контингент військових на Гаваях, і військові, вони в США постійно ротацію мають, вони їдуть з Міннесоти, потім, наприклад, в Каліфорнію, потім в Флориду, потім ще кудись, в Огайо, і так вони можуть їздити, і так вони можуть їздити багато, і тому на Гаваях, там за ті роки, 20 років, що я там не був, там вже багато кого з моїх друзів і знайомих не залишилось. Але тим не менше, цікаво, ці собаки не сильно заважають. Тим не менше, я мріяв поїхати, звичайно ж, на Гаваї, але я розумів, що для мене, хлопця, якому там 25 років, і не маючи багатих батьків, не маючи там якогось бізнесу, ніяких, в принципі, таких, я не знаю, навичок взагалі мені якихось не дали, там, знаєте, як побудувати бізнес, як, я не знаю, як чогось досягти в житті. Тобто я от ішов як стабільно, школу закінчив, старанно вчився, пішов там потім в університет, закінчив освіту, але я вже в університеті, я вже зрозумів, що щось не те з цією системою, що все це неправильно. Тобто ми пів життя віддаємо на те, щоб навчитися, не пойміть чому, і потім ми це не використовуємо. Багато людей вкладаються грошима. Як побачив, до речі, як це працює в Америці, багато хто бере кредити на свою освіту і потім віддають ще там 20-30 років, або їхні батьки віддають. І це неправильно, я вважаю. Тому що багато з цих людей, вони потім прив'язані до своєї професії швидко застарівають, і треба бути адаптивним в цьому світі. І тому я почав працювати онлайн, бо я побачив, що є люди, які це роблять, які подорожують, і Балі, і Таїланд, і багато країн. Вони такий мали вже стиль життя, який мені дуже імпонував. І тому, пам'ятаючи про Гаваї, як там було класно, в тропіки, там навіть той самий Новий рік, там в тропіках, там, я не знаю, на пляж можна поїхати, пісковиками робили, як з сніговика, тільки з піску. Коротше, прикольно було дуже мені це побачити, інше життя зовсім. Україна тоді була, звісно, не в такому вже стані, як 90-х, там, коли там, крім хліба і макаронів, майже нічого не було. У нас там батьки працювали в мене на заводі, там, і вони дуже старалися, але при цьому дуже мало заробляли. Так? І весь час мені мама казала, що треба, якщо у тебе немає
хороших знайомств, немає грошей, стартового якогось капіталу, то тобі потрібно бути розумним, старанним, там вчитися там. І особливо вони казали, англійську мову вчи, бо батька була по роботі можливість стрибнути так доволі добре, але він в школі англійську не вчив, і бо тоді не треба було у радянські часи. І він пожалкував про це. І тому я послухав і добре, буду вчити. Потрапив до хорошого вчителя, вивчив англійську, поїхав в Америку, потім одружився, поїхали через рік. Ми накопичили трохи грошей. Жінка працювала в магазині Foxtrot касиром і також вносила свій вклад в наш сімейний бюджет. І потім ми просто поїхали в Таїланд на півроку перший раз. Нам дуже сподобалося. Ми зрозуміли, що це саме наше, потрібно далі розвивати тему заробітку онлайн. Я знайшов там іншу роботу. Я працював тоді координатором дзвінків. Я робив дзвінки американським роботодавцям і зв'язував їх з агентствами, які відправляли студентів по work and travel працювати в Америку на літо. І я знаходив ці джоб-офери, тобто пропозиції працевлаштування тимчасові на літо, і заробляв за це. Офер коштував $200, моя порція була $80. Я заробляв з кожного оферу. Робота була сезонна, в принципі. Тобто не так, щоб сезонна. Коротше, 4 місяці, 5 десь на рік у мене не було роботи, і тому я старався розвивати блогінг, ще там фріланс якийсь брав. А оці 7 місяців я конкретно працював, шукав ці офери, працював з роботодавцями в Америці. Це було доволі важко, бо було багато холодних дзвінків, але якось виходило так на мінімалочках, ми все одно витягували це життя за кордоном і з перельотами і так далі. Але тоді нас було тільки двоє. А на другу зимовку ми вже полетіли, жінка була вагітною, і ми народили нашу першу доньку Олівію в 2014 році в Хуахіні, місто Хуахін у Таїланді. Після цього ми якраз були події в Україні, Майдан, потім Крим, і потім на Донбасі почалися також просування росіян, і у мене там на Донбасі дуже багато рідних, багато хто з них не пережив уже ці події, багато хто вимушено переїхав в інші регіони України. І, на жаль, так от сталося. І мені дуже стало не по собі знаходитися в Таїланді, я дуже хотів в Україну. Але коли ми приїхали в Україну, я розумію, що, це реально там війна, там, все таке. Я кажу, в Запоріжжі я чув таке, що казали багато тоді, що, можливо, Росія буде робити коридор через Запорізьку область на Крим. Тому що це було ймовірно через те, що Керченський міст було дорого будувати. І якби ми такі прикинули, давай переїжджати на Західну Україну. І після цього ми приїхали на Західну, і ми 1 рік жили у Трускавці майже, і десь 5 років у Івано-Франківську. Дуже нам подобається це місто, прям зайшло супер, знайшли багато там друзів чудових. І, до речі, з комунікацією там ніколи не було проблем, з мовним питанням не було проблем ніколи. Я говорю багатьма мовами, так, і мені не проблемно так переходити з російської на українську, на англійську, на іспанську, можу і португальську тепер вже, майстер-менш. Але, там жінка моя, її важче, це дається, мови. І у неї багато було подружок і друзів, і ніхто ніколи не казав, там, що ви на суржику говорите, або там російською, там, було нормально все. Тому ця пропаганда, вона роздувається, знаєте, зараз дуже сильно. І помінялися часи зараз на фоні повномасштабного вторгнення, я розумію. Інші зараз, у людей в головах інші, проблеми і взагалі, сильно тиснуть ЗМІ і так далі. Але повертаючись до нашої теми, коли ми вже жили у Франківську, ми багато їздили також по Україні, подорожували і також періодично виїжджали. Ми були в Грузії, ми були в Бельгії, ми були в Мексиці ми зимували 2017-2018 рік. І, якось так. І от на той момент, давайте стрибнемо трохи вперед, бо це буде довго, я буду розказувати всю свою біографію і наші всі переїзди. Тобто, маючи вже багаж подорожей і життя за кордоном, там по півроку в Таїланді, в Мексиці, народження дитини в Таїланді, і ми опиняємося в Америці, і по програмі United for Ukraine на той момент
Лена була вагітна другою дитиною, дитина там народилася, і вона отримала якби подвійне громадянство українське і американське. І коли у нас ну ми завжди хотіли, щоб у нас була велика родина, так але ну не завжди, якби Бог дає всім дітей зразу, як всі планують там собі, і це важко запланувати. Це як ну так буває, так але ми хотіли, щоб у нас було, звісно, там троє, можливо, навіть і більше б хотіли би, але вже зараз у нас ми вже розуміємо, що ми не в ресурсі, так бо вже зараз ми далеко дуже знаходимося від рідних. У нас немає варіанту поїхати додому, щоб бабусі, дідусі там приїхали, допомогли або ще щось. Ну тобто в еміграції це ще важче мати велику родину, звісно, і більше відповідальності, і більше це коштує. І якби якщо що, то там якісь перельоти, то також це дуже дорого. І тому зараз у нас 3 донечки, третя донечка. Якраз коли була у животику у мами, то ми були в США, і ми думали, що нам робити, бо ми переїхали з Гаваїв, на яких ми все-таки повернулися туди. Так я показав своїй сім'ї, там пожили ми. Я працював на Uber, і ми знімали житло у нашого друга. Ну так зі знижкою можна сказати, але житло було ну так не так, щоб супер прям, і тому нас не все там влаштовувало. І ми вирішили, що все-таки давай спробуємо переїхати на Мейнленд, подивимося, як там буде. 2-3 місяці ми були на хаус-сітінгу, ми доглядали за домашніми тваринами і жили в різних хатах, в різних регіонах Флориди. І ми побачили, що роботи там, по суті, в міжсезоння це немає. Тобто взагалі дуже важко знайти будь-яку роботу. І Uber, DoorDash, в тому числі доставки, просто напівмертві. І в той самий момент вже почали закривати програму для українців, вже пішла там підготовка до виборів там в Америці. Ну і така риторика, що іммігрантам вже будуть не раді. Та й видно було з самого початку, коли цю програму зробили для українців, що її не зробили як окремою якоюсь. Ну, як вона не була підлаштована під якесь законодавство, просто її зробили як якусь таку спеціально для українців, якась тимчасово неіснуючий статус. Вже потім переводили людей на TPS. TPS – Temporary Protection Status – це реальна штука, яка для багатьох країн діяла, і це вже більш-менш хоч щось, але все одно це було якби тимчасове явище, і от зараз дуже багатьох українців виживають з Америки, і там і вплоть до того, що доходить, що і потрапляють люди в імміграційні тюрми, навіть ті, хто має ще документи активні, а багато хто закінчується програма, і він вже не може працювати. Якщо ти не можеш в Америці працювати, то ти не зможеш і водити машину також, тому що там документи закінчуються на водіння в той самий момент. І коротше, ми бачили, що це все наперед трохи дивилися, що може бути. Ну, ми не в Англії, звісно, буде, не буде, невідомо, але от такі якось відчуття було у повітрі, що щось буде не те. І ми вже знаючи, що можна попасти в які штуки в цьому житті, ми вирішили наперед подумати, куди ми переїдемо. І ми вирішили, що не будемо чіплятися за ту Америку, тому що в Америці багато плюсів, там багато чого подобається, і друзі там у нас є, і рідні люди, і сестра у мене там живе, і вона намагається зараз чіплятися, надіюся, у неї вийде, бо у неї хороша робота, через роботодавця це більш реально, через хорошого роботодавця більш реально отримати легальний статус і грін-карту. А у мене такого не було, і плюс зараз третя дитина ось буде, так, і я прикинув, які це будуть ще витрати додаткові, де брати ті гроші. Все, давай переїжджати в ту країну, в якій ми ще зможемо. І ще з паспортами почалася проблема, що українцям переставали видавати паспорти за кордоном. І ми такі думаємо, поки є паспорт, поки він не закінчився, щоб потім не треба було в Україну їхати, не зрозуміло, що там буде через 3 роки. Там. І давай переїдемо в країну, в якій у нас буде конкретний план дій, по якому ми зможемо легалізуватися, отримати всі документи необхідні для того, щоб там жити необмежену кількість часу і при необхідності поїхати далі собі, а якщо сподобається, залишитися там. Тобто, знову ж таки, це не говорить про те, що хтось зобов'язаний залишатися тут навічно. Наприклад, якщо хтось переїде і йому не сподобається. Так, тут є обмеження, що, наприклад, фінансове, найголовніше, 100%. Тому що сюди, вибачте, квитки там з України, з Польщі, там хто звідки летить, так попробуй купити, так це доволі дорого, навіть США. А далі ж потрібно тут зняти житло, там якось облаштувати його, там
машину, не машину, якийсь транспорт, розходи якісь на школу, на одяг, на їжу. Тобто, все це коштує грошей. І потім, якщо знову кожний переїзд, це знову гроші. І таких доходів, як в Америці, нема, ясно. Навіть, хоча я працюю на американську компанію, мені ніхто через те, що я не працюю в Америці, я не живу там, мені ніхто не буде платити таку ставку, як там. От і це дуже важко знайти. Треба буде бути прям якимось спеціалістом в якійсь супер такій нішевій сфері, а не просто так перекладач англійської мови. Таких як я дуже багато спеціалістів. Це не треба прям вчитися 20 років, щоб мати такі знання. От і тому, в принципі, ми почали розглядати різні країни Латинської Америки. Чому саме Латинської Америки? Давайте я закрию, дитинка ляляка. Вибачте. Тому ми почали розглядати країни Латинської Америки через те, що саме в Латинській Америці, в усій Америці, так навіть США, якщо взяти і Канаду, то там також є право землі, тобто народжений на цій землі, маєш можливість отримати громадянство цієї країни. Але, наприклад, в США і в Канаді це не дає ніяких, бенефітів, хотів сказати, як це сказати, переваг. Так, це не дає ніяких переваг, таких конкретних переваг прямо зараз у моменті батькам, які щойно народили дитину. Тобто у нас народилася дитина в США, вона отримала своє громадянство. Дякую вам за це, американці. Але вона не може передати це громадянство нам, або хоча б дати нам легальний статус, щоб я не кажу навіть про громадянство, просто щоб ми могли там жити якийсь час, так поки вона виросте. Якби таке було, це було б зовсім інша тема. Я не знаю, чи ми лишилися б тоді в Америці. Думаю, що так. Хоча там при всіх мінусах Америки, там все-таки ти там живеш, у тебе є можливість заробляти, є можливість щось відкласти, і великі розходи, великі доходи, тобто якось балансуєш, але ти можеш собі там будь-що придбати. Ти не дивишся на цінники, там скільки там що коштує. Тобто там, в принципі, люди забезпечують себе. Ті, хто працює, я не кажу про тих, хто нічого не хоче робити по життю. А ті, хто хоче, старається, то вони можуть там робити собі життя. Але ж проблема ця з документами. Українські закінчаться, американці можуть вишвернути в будь-який момент, тому що немає жодних переваг у тому, що дитина американка. І тому ми почали дивитися, які ще є країни на континенті, так на цьому, взагалі в світі. Все звузилося до цього континенту, Америка. І вийшло, що ті, що нам найбільше так підходили, це Аргентина, Бразилія, Мексика, може ще якась була країна, тоді Парагвай, можливо. Там плюс-мінус, ще може пару країн. І ми почали їх розглядати з різних сторін, під різними кутами, куди саме поїхати, де саме нам буде краще. І в результаті ми приїхали в Мексику, тому що ми там вже були. Ми там жили, зимували там певний час, 3 місяці у Плая дель Кармен на Карибському морі. Потім ми проїхали через Чіапас, через Тусла-Гутьєрес, Сан Крістобаль, дуже красиве місто в горах, там живуть індіанці, у них там прохолодно вічно, така прохолодна 15, 17, 20 градусів, така температура після тропічної такої спеки Плая дель Кармен і на океані, на Тихому, то там дуже, дуже цікаво, так себе відчуваєш. Потім ми поїхали на Тихий океан, у Атульку, Пуерто Ескондідо, серферський курорт, дуже відомий. І Пуерто-Вальярта, там дуже багато американців собі віли купляють, там багато дуже клубів всяких, такі прилітають прямо туди тусуватися з Каліфорнії, там прямий рейс, дуже багато з Вашингтон штату, тобто з Тихого океану, там близько у них по прямій літати. І ось ми там вже були, ми там багато чого знаємо, поїхали в Мексику, тим більше ж там народжуєш дитину, через 6 приблизно років можна здати екзамен іспанської і історію Мексики і отримати натуралізацію по народженню дитини. І ми думали, що ми це будемо робити, але через якийсь момент приходить така інформація про Бразилію, ще більше інформації ми починаємо шукати і знаходимо знайомих, які, виявляється, вже 8 років, на той момент вже зараз, мабуть, не знаю, 9 чи 10 років вони живуть тут, вони вже отримали громадянство тут, у них 2 дітей тут народилося, 3 донька у них старша. І, до речі, ці люди, ще виявилося, що вона доула, і акушерка, і домашні пологи приймають. І це якраз та тема, яка нас цікавила на той момент. І тому ми вирішили їхати саме сюди, у Парачі. Тому що вона живе тут, і ми думали, що ми будемо народжувати з нею, скажімо так. І тоді ми ще вивчали більше теми
про пологи, як це все відбувається, що по закону тут, які можуть виникнути потім проблеми з документами, можуть чи не можуть. Тобто це ще окрема велика тема. Ми це все окремо досліджували, але я розумію, це не всім актуально, тому я в це зараз глибоко не пірнаю. Ось. Таки, виходить, я прискочив трохи, можливо, десь. Вибачаюся, зараз подивлюся на свої записи. Так ось, так, і дозріло у нас це рішення про Бразилію, тому що от саме співпали ці фактори, що можна швидко легалізуватися по приїзду, буквально отримати гуманітарну програму. І от так і виглядав наш шлях по приїзду в Бразилію. Тобто ми от 11 січня 25-го року прилетіли. В аеропорту ми визвали таксі, там стояло таксі, нічого ми не визвали. Ми просто сіли в таксі, поїхали на центральний вокзал Сан-Паулу, там, де ходять автобуси. Це найбільша автобусна станція у Сан-Паулу. Трошки прифігели з того, скільки там людей, скільки там бомжів біля цього вокзалу. Але ми такі дуже були, хоча в Мексиці ми вже почували себе, це вже майже сумарно, майже рік ми прожили в Мексиці, і ми почували вже себе дуже вільно. Іспанську мову плюс-мінус знаємо. Там, не так, щоб прям ідеально, але достатньо, щоб пояснити щось, щоб щось почути там, якщо щось не так відбувається. То тут мову дуже погано чути. І плюс ми ніколи в цій країні не було. І от чомусь такий є стереотип про Бразилію, що вона дуже небезпечна. Хоча я знаю, у людей про Мексику такий самий стереотип, і ми багато разів це чули від українців і від американців, від всіх чули. Але у нас його не було, тому що ми вже були в Мексиці, і ми вже жили там. А про Бразилію у нас, було таке відчуття, що, так, нібито ми дослідили цю тему, і нібито має бути безпечно. І нібито там наші знайомі живуть, ми у них брали консультацію там платно, ми ще списувалися з деякими людьми, різні дивилися ютуби, і американці в тому числі там живуть, і канадці. Але якось підсвідомо, все одно нова країна, Латинська Америка, наша друга тільки країна в Латинській Америці після Мексики. І тому якось все-таки Південна Америка, ще й Сан-Паулу, найбільше місто в південній півкулі. Тобто, реально так, ми були трохи на стрьомі, не сильно. Просто обережно було. Обережно, так, телефончики поховали в карманчики, з таксі вийшли, свої валізи завезли в вокзал. Так, я дівчат поставив десь в якомусь місці, дуже людному, бачу, там все дуже людне, там отак от ідеш по цьому автовокзалу у Сан-Паулу, і там декілька поверхів, і просто як стадіон, я не знаю, по довжині, там 100 метрів, 150, може 200, я не знаю. Ідеш, і це все просто такі кіоски, можна сказати, віконечка, де різні компанії продають по різних напрямках. Просто деякі автобусні компанії мають, наприклад, напрямок тільки Південь, або тільки штат Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро, або тільки північ, або і північ, і південь, і то. І тобто вони дуже часто дублюються, деякі їздять за кордон, і в Перу, і в Еквадор навіть можна купити автобусний квиток. Це дуже далеко. Я не знаю, скільки вони туди, 4 доби їдуть чи скільки. Але реально там дуже велика кількість людей, але я їх поставив в такому безпечному місці, пішов все наперед. Ми не купляли автобусний квиток, бо перельот був у нас з Мехіко-Сіті через Панама-Сіті і в Гуарульос, це аеропорт Сан-Паулу. Тобто це довгий нічний перельот зі стиковкою, і там коротка була стиковка в Панамі, десь 2 години, і якби там бувають такі накладки, трапляються, що в Мексиці ми пізно вилітаємо, ми не потрапляємо на свій рейс, то тоді нас мають перекинути на якийсь наступний рейс, і тому ми не стали купляти ці квитки, щоб не поспішати потім, і не знаємо, як швидко заберемо свій багаж. Наприклад, коли ми в Мексику з Майамі прилетіли, то нам розбили один, знаєте, які зараз валізи, такі пластикові. Такий пластик хороший там, але вони якимось чином розбили нам цю валізу, і ми поки оформлювали, це якби, щоб вони нам якусь компенсацію зробили, але вони, собаки, зробили нам компенсацію ваучером на свою авіакомпанію. Якщо ми знову будемо летіти в Volaris компанією на протязі 1 року, то ми можемо отримати мінус $70 знижку. Спасибі. По-перше, я не збираюся більше ніколи літати їхньою авіакомпанією Volaris, а по-друге,
валіза зараз потрібна, правильно? А знижка то ще коли буде. І тим більше, чому цей ліміт на 1 рік? Ну ясно, що ніхто нікуди не полетів і нічого нам не компенсував в результаті. Але ну це такі нюанси. Просто я знаючи вже з досвіду інших подорожей, що всякі такі штуки бувають. Ми не бронювали квиток на автобус. Ми тим більше пробки можуть ще бути з аеропорту, коли їдеш у центр міста Сан-Пауло. І вже там по ходу місця я знайшов квитки, де на парачі продаються. Американською кредиткою я зміг розрахуватися за квитки, купив CPF, не питали. Я навіть тоді не знав, що таке CPF. Незважаючи на те, що ми брали консультацію, на жаль, нам забули про це сказати, що треба оформити CPF. Тоді його можна було легко оформити з-за кордону. Зараз кажуть, що є якісь проблеми, можливо, тимчасові, іноді це таке може мінятися, такі речі в Бразилії тим більше. Але на той момент можна було наперед CPF, це податковий номер в Бразилії, хто не знає, він дуже важливий тут, і без нього дуже часто не можна, наприклад, кудись там сісти на літак, або там, я не знаю, провести собі інтернет, або активувати сім-карту. Ну, тобто її дуже часто де питають. І у всіх бразильців він є, на цей податковий номер, а іноземці, вони мають або його наперед собі зробити, або, і по приїзду. Ми в результаті не мали жодних проблем в той день, сіли на автобус, їхали дуже довго. Ми чомусь подивилися по карті, і хтось нам сказав, та тобі їхати 5-6 годин. І по карті я подивився, 5-6 годин. А їхали ми годин 9 і дуже втомилися. У Лєни дуже були проблеми з тим, що ноги набрякли через те, що вона вагітна. Я не пам'ятаю, вона скаже, ти не пам'ятаєш. 33-34 тижні, я не знаю, вагітності, я не пам'ятаю реально такі речі. Але сильно вагітна, коротше кажучи. І набряки ніг їй дуже заважали вже. Треба було відпочити її, звісно, після таких 2 перельотів. А тут ще автобус 9 годин, дуже-дуже довго, і ще й він цілий день, виходить. Якби це вночі, можна було якось поспати там, а це вдень, тобто діти... старша вона спокійна, вона вже велика, 11 років вже, тоді 10 було, але майже 11. А маленькі, маленька одна в животику, а якби Лана, вона середня донечка наша, вона дуже активна, ясно, дитина там 2,5 роки, чи скільки їй було? 3. 2. Я завис 3 роки. Коротше кажучи, з малим дитям такі перельоти, переїзди, це дуже коротше, дуже важко. Тим не менше, ми з цим все поборолися. Все нормально, приїхали, сіли на таксі, приїхали до наших оцих знайомих, у яких ми вирішили орендувати частину їхнього житла, що вони тут знімають великий будинок, і вони іноді здають частину житла на Airbnb. Ми туди заселилися, ми жили там рівно тиждень. А чому ми саме до них поїхали? Тому що взагалі в Парачі дуже велика проблема на свята. І я дивився, навіть скріншот був в одному з попередніх відео, скільки коштує отут у мене сусідній будинок, здається, подобово. Якщо я плачу за свій 2800 реалів, тобто це $550 на місяць, то подобово такий самий один в один будинок, можливо, там меблі там якісь там кращі, у мене там половина мої меблі, половина хазяйські, так. І, звісно, він в кращому стані, так, можливо, там виглядає краще, але, по суті, це таке саме житло, і воно коштує 1600 реалів, тобто $300 на добу, розумієте? Це було 29 грудня, тобто перед самим Новим роком, і, в принципі, більше варіантів не було зняти на той день. Тут десь поблизу, можливо, десь там в іншому районі, так, можна знайти, але ціни дуже високі. І тому, коли ми сюди їхали, ми такі сразу прикинули, що поки ми будемо адаптуватися, відпочивати з дороги, шукати житло на довгосрок, то нам потрібно десь кинути речі, розслабитися трохи. Давай знімемо на місяць, трохи пройде часу від Нового року, і ми думали, що буде дешевше оренда. Але нам підказали, що дешевше не буде, тому що після Нового року буквально наступною хвилею іде карнавал. І тільки спадати трохи починає поток туристів, які приїжджають зараз же літо і в шкільні канікули. І тобто туристи зараз якраз і їдуть сюди, це курорт. І містечко маленьке, воно має 40 тисяч населення, а туристів приїжджає так багато, пробки дуже серйозні тут бувають. Якраз вони бувають буквально пару місяців на рік, і якраз зараз. І
Ми такі думаємо, ну зараз подивимося, що можна зняти на місяць на Airbnb. Ну на місяць на Airbnb можна було якусь конуру просто зняти за $1700. Ну, тому ми погодилися зі своїми знайомими у них побути тиждень, заплатили їм за це і ну, трохи поспілкувалися, познайомилися. Вони нас ввели в курс дій, в курс подій, що тут відбувається, і чим живе місто. І таким чином ми вже від цього могли відштовхнутися. І також Коля, він допоміг мені орендувати це житло, він знайшов його, і він тут іноді допомагає, коротше, такий, помагали. І перекладачем може бути, і ріелтором. Ну, він сам не ріелтор, але він має інших ріелторів, тобто перекладачем, фактично. Тобто я заплатив йому $200 за ці послуги, він знайшов мені цей будинок, він нам сподобався плюс-мінус. Ну, якби ясно, що це, коротше, не ідеальний перший варіант, який ми побачили, а ми просто бачили, що більше варіантів взагалі в місті нема. І ми вирішили заїхати сюди, рік поживемо, побачимо. Коротше, єдиний мінус цього житла, що він трохи маловат для нас, ну, така велика родина, що і з того, що я працюю вдома. І другий, у нас за будинком йде траса, і вона, якби особливо зараз, вона доволі перевантажена, а вночі там літають мотоцикли постійно. Ну тобто та кімната, спальня, що виходить на ту вулицю, то вона ну, не дуже там зручно там і працювати, і спати. Ну, звикаєш до всього, але це не найкращий варіант. Звісно, ми думали переїхати, але зараз знову ж таки у нас контракт тільки закінчився. З цього моменту ми вже можемо переїхати кудись, але немає багато опцій. Тому ми чекаємо скоріш. Ми ще думали, в один момент ми думали, можливо, переїжджати в інше місто в якесь. От розглядали Флоріанополіс, розглядали ще деякі локації, але вирішили, що, мабуть, поки що ми не готові. Дружина моя сказала, що ми багато переїжджали останніми роками, давай трохи побудемо в одному місці. І донька старша, вона вже має тут друзів багато і вивчила португальську за цей рік. І ми єдине, що ми були незадоволені якістю освіти, то ми її перевели у приватну школу. Вона коштує десь $300 на місяць разом з підручниками, з усім повністю. І школа дуже хороша вважається. У нас тут на нашому районі, ну тут такі люди живуть. Середній рівень, я б сказав, десь достатку, і, можливо, вище трохи. І вони, тут багато дітей ходить у цю школу, і в школі кожен день якийсь з уроків, наприклад, сьогодні математика, завтра інформатика, післязавтра якийсь ще предмет, там наука, так, і один предмет в день англійською мовою викладається. Подивимось, наскільки це на практиці дійсно професійно, у них англійська мова, але завуч, який з нами працював, показував нам школу, проводив з нами екскурсію, він дійсно дуже класно говорить англійською мовою. Я ще нікого тут не бачив, не зустрічав, окрім американців і іноземців, саме бразильців. А це найкращий англійський. Можливо, ще ладно, не буду казати, що ніхто. Пару-тройку ще людей я знаю, які говорять дуже добре англійською, але оцей завуч прям дуже класно. Мені це сподобалося, бо він також веде там деякі предмети у них, наскільки я зрозумів. Ось так що у нас типу вже якісь підв'язки пішли у Парачі у цьому місці, і саме містечко воно дуже приємне. Нам сподобалося. Ми не пожалкували, що ми вибрали його. І тут багато плюсів. Основні плюси це звичайно те, що тут невеличке місто, а невеличкі міста в Бразилії, вони більш безпечні. Тут всіх знають, тут все на довірі, легше зняти житло, тут менше якихось конфліктних ситуацій виникає. Взагалі люди сюди приїжджають відпочивати, вони не конфліктні, взагалі бразильці. Вони не люблять конфліктних людей, вони стараються все якось так от згладжувати. І тому, якщо якщо ви хочете нормально інтегруватися в суспільство, вам також потрібно там. У нас є таке, знаєте, трохи експресивність, якась вибуховість, така дуже часто у людей зустрічається. А тут, якби прийнято, все транкіло, спокійно, туди бом, все добре. От і Тут мені подобається оцей такий стиль життя. І це невелике місто. Ми жили в великих містах і в маленьких. І в результаті нам найбільше все-таки підходить невелике таке курортне місце. І
Ми тут добре себе почуваємо. Нас багато хто знає, що у нас дуже впізнавана машина комбі Volkswagen 97-го року. Вона така доволі старенька, але вона така розмальована. Вся, може, хто бачив відео, така оранжево-чорна, симпатична машинка, олдскульна. І тому ми тут помітні люди. Тут не так багато експатів. Тут, можливо, є 20-30 сімей, які сюди переїхали в різні роки і живуть тут. Це є зараз 3 сім'ї з них. Це українські сім'ї, є ірландець, так україно-ірландська сім'я. І дуже хороший наш друг. Тепер, до речі, ми сьогодні були на водоспадах. Просто отакий мужик. І ще тут багато людей. Ми зустрічаємо періодично, знайомимося, і мексиканців двох, і американця, і нідерландці є. Росіяни, само собою, білоруси. Коротше, тут є ком'юніті експатів. В основному всі люди або з дітьми, або старшого віку, як це часто буває таких в експат-ком'юніті. Це можна побачити і в Таїланді, і в Мексиці також. І нам це подобається, тому що ми тут не єдині, тобто це не таке місце, коли ми приїхали, і ми єдині іноземці там, і всі просто на нас пальцями отак тикають, такого тут нема. В той самий час, звісно, що ми виділяємося, це нормально, це так завжди буде. Ми є ми, правильно, і ми не втрачаємо себе, ми продовжуємо бути українцями, хоча ми і є, якби зараз образилюємось трохи так, вчимо мову, вчимо культуру, з повагою ставимося до їхніх традицій і культури, але разом з тим не забуваємо про те, хто ми є. Я думаю, що це дуже важливо в контексті особливо того, що у нас ростуть діти, і одного дня, можливо, я сподіваюся, ми повернемось в Україну, коли буде безпечно це зробити, коли діти будуть там в безпеці. І це було б дуже чудово. І навіть якщо це, на жаль, не буде можливо, або так не станеться, все одно я би хотів, щоб діти знали, звісно, і рідну мову, і знали взагалі, чому вони потрапили сюди, що сталося. І ми стараємося доносити такі речі, і в тому числі завдяки тому, що люди такі, як ми, подорожують, так їздять в різні країни, переїжджають і стараються проявляти повагу завжди, і стараються інтегруватися. І люди цікавляться, люди запитують у нас, хто ми, що ми, як ми, чому, так. І ми доносимо також точку зору, яка є про Україну дуже багато шуму, але ніхто по факту не розуміє, що відбувається, розумієте? І не те, що ніхто, але великий процент населення, я вам скажу точно, у таких країнах, як Бразилія, Мексика, люди не орієнтуються. І тому, я чув деякий хейт, там, звичайно, завжди є у всіх, але з приводу того, що дійсно, це також велика роль, так велика місія до того, щоб доносити до людей, реальний стан справ, що таке війна, і як це взагалі, коли люди втрачають все, і люди, слухають, їм цікаво, вони цікавляться цією темою, тут я би сказав так, але у них немає сформованої такої точки зору, не у всіх. Є люди, які знають, так що Росія напала на Україну, так. Але також є багато в цьому нюансів, також, які треба ще розкривати, чому так відбувається це, і що взагалі, що це таке війна. Люди не знають, наскільки це жорстко і жорстоко. Ось, давайте зараз я піддивлюся трохи що... Отже, так, перші кроки в Бразилії я трохи, можливо, пропустив. Ще раз, якщо повернутися, тобто так, ми приїхали, ми знайшли житло подобове, ми знайшли наперед, так? Ми знайшли житло на місяць, на місяць ми не знайшли, на рік, так? Ми підписали контракт на 36 місяців, але рік ми точно маємо тут прожити, а потім можемо залишитися, можемо ні. Так, я бачу, що мені, мабуть, якщо вони будуть шуміти, напишіть, будь ласка, і я тоді перейду в інше місце. Або приїхали туристи, сусіди. Так ось, те, що ми не зробили, але мали би зробити, це CPF. Ми не оформили, і це була помилка, про яку ми не знали, але тепер
ви завдяки цьому відео знаєте, що потрібно постаратися його оформити, коли ви знаходитесь за кордоном, це податковий номер, або вже по приїзду в Бразилію. Далі сім-картки. Вже маючи CPF, ви зможете їх зробити. Не маючи, ви не зможете. Купити сім-карту можна, активувати не можна. Далі якісь базові речі для життя. Багато речей в таких маленьких містах, як Парачі. Це місто знаходиться в 5 годинах на машині, так якщо швидко їхати, від Ріо, і 6 або 5 годинах від Сан-Паулу. Тобто доволі далеко від великих міст. І тому тут немає такого вибору деяких речей, які вам, можливо, потрібні побутові, так? І їх треба купляти по інтернету. Це доволі зручно. Тут є всі ці сервіси, так і Amazon в тому числі є. Так ось Amazon працює без CPF. Якщо ви зареєстрували Amazon, наприклад, американський, або є якийсь ще просто Amazon.com, то вам не обов'язково мати CPF. А от якщо ви захочете мати цей... Ні, вибачте, все-таки ні, CPF потрібен, але картка, не потрібна картка бразильська. А от Mercado Libre, наприклад, номер 1 сайт для покупок в Бразилії, на ньому потрібен і CPF, і бразильська картка. Причому пройшов якийсь час, і у мене почала діяти також і американська картка на Mercado Libre. Але для нових акаунтів у них є обмеження, і вони приймають чомусь тільки бразильські картки. Ну, це не тільки я стикався з тим, чув від інших людей, що вони не могли оплатити неодноразово різними картками там з різних країн світу. Тому по приїзду, звичайно, чим швидше ви матимете оці всі статуси, всякі документи, тим вам легше буде. Тому що картка банківська, щоб її оформити, вам потрібен вид на проживання. Щоб його отримати, вам потрібен якийсь статус, окрім турист. Бо ми приїхали як туристи, нам поставили штамп 90 днів, і ми з цим статусом не маємо права піти в банк і відкрити там рахунок. Нам потрібно мати якусь підставу для того, щоб отримати вид на проживання. Тобто це може бути в нашому випадку гуманітарна віза. Отже, ми пішли майже одразу, коли розібралися з житлом на довгий термін. Ми пішли в поліцію федеральну. Вона тут знаходиться в 2 годинах їзди від міста, в місті Ангра дос Рейс, який я знімав також відео з нього. Дуже цікава локація доволі між Ріо і між Парачі. Прийшов якийсь птах, дуже красивий. Шкода, я не можу вам показати. Я перший раз таке бачу. Це просто... Я потім покажу в Телеграм. Переходьте мій, я викладу цю фотку цього птаха. Це ж треба, щоб прийшов птах і дражнить собаку. Ладно, зараз тоді спробуємо перейти в хату, бо це нереально. 1 секунду, будь ласка, зараз. Так. Я перейду в хату, бо там собака гавкає на пташку. Принесіть, будь ласка, мені зарядку для комп'ютера. Я перепрошую за технічні моменти. Отже, ми поїхали в Ангра дос Рейс для того, щоб отримати ВНЖ по гуманітарній програмі. Список яких документів, він там є, тобто це можете запитати, якщо що. Дуже багато ресурсів, і в мене можете подивитися відео, як це робиться. На цьому не будемо зупинятися. Але фактично я хочу сказати, що дуже велика зручність Бразилії в тому, що вони не вимагають велику кількість документів. Нам потрібен був лише паспорт і купа заяв. Тобто ми написали заяви, що ми хочемо отримати цей гуманітарний статус. І також деякі заяви, в яких ми, це називається декларація, тобто я підтверджую, що у мене, можеш закрити, будь ласка, двері оці, тому що це собаки просто. І те, що ми підтверджуємо, що ми не маємо судимостей, що ми дійсно народилися там-то у своїх батьків, такі декларації заповнили, і все. І фактично нам одразу ж видали такий протокол, який вже означає, що у нас почав діяти вид на проживання. Хоча є з цим пов'язана деяка проблема, тому що з цим протоколом все ще його недостатньо для того, щоб оформити банківську карту, наприклад,
Або деякі люди не можуть навіть зняти житло на довгий термін з таким протоколом. Тобто, ну є деякі обмеження, особливо в великих містах. Там все більш зав'язано на документи. У нас перечі тут якось я ж кажу, тут такий легкий спосіб життя. Люди розслаблені, вони не сильно дивляться на такі речі. Всі всіх знають, всі всім довіряють. Там телефони в задніх карманах, ходять по вулицях, в кафе можуть отак телефон кинути на стіл. Тобто тут дуже розслаблене життя, дуже низький рівень злочинів, і люди в цілому добре себе так почувають. Не переживають за те, що хтось їх кине, зніме у них житло і потім з'їде через 2 місяці. Це нікому не вигідно робити, в тому числі мені, тому що я ж потім не знайду. Це мені буде важко знайти, тим більше в місті всіх знають, і ріелтори також будуть знати, що я такий чувак, який так зробив. А тим більше там ж все одно є застава. Тобто, по суті, застава за 2 місяці, вона би згоріла би у мене, тобто мені немає смислу також так робити. Хіба що взагалі якесь житло дуже погане знайшов, то тоді є смисл може поміняти. А якщо так шило на мило міняти, або в принципі житло непогане, пожити там ще трохи і вже нормально. Так і що далі було у нас? Далі ми, виходить, поїхали в поліцію федеральну, отримали цей протокол, і через місяць нам треба було приїхати тільки і забрати готовий пластиковий свій ВНЖ. Це маленька така карточка, схожа на водійське посвідчення. Так. І цей ВНЖ видається на 2 роки. І через 2 роки українці, які приїхали по гуманітарній програмі, 25-й, 24-й, 23-й рік видавали його. І коли він закінчується, то за декілька місяців до його закінчення можна приїхати знову ж таки в федеральну поліцію і подати заяву на те, щоб оскільки на підставі того, що я тут вже живу 2 роки, якщо не був відсутнім більше 90 днів на рік, то можна подавати заявку, що я хочу отримати постійне місце проживання. Якщо ви отримаєте постійне місце проживання, то після цього ви маєте 4 роки по ПМЖ. Це загальне правило в Бразилії по будь-якій програмі. Якщо 4 роки по постійному місці проживання ви живете у Бразилії, то ви можете подаватися на натуралізацію, якщо у вас є диплом, справка така, що ви знаєте португальську мову. І про це також у мене є відео на каналі, і це не складно зробити, доволі не складно. Треба заморочитися трохи, повчитися, але, як правило, ті, хто 2 роки вже прожив у Бразилії, а тим більше 4, а тим більше, якщо так, 2 роки, плюс ще 4, це 6 років, то ви 100% здасте будь-який екзамен без проблем. І там, до речі, є багато варіантів здати екзамен, не обов'язково здавати CELPE-BRAS, це найбільш такий відомий бразильський екзамен, який важко здати, дійсно, це для тих, хто хоче офіційне таке підтвердження, наприклад, щоб працювати в якійсь сфері, можливо, вчителем, або, можливо, в сфері якихось державних послуг, я не знаю, то там потрібно підтверджувати, якщо ти навіть натуралізований бразилець, все одно можуть попросити диплом, що ти вільно володієш бразильською. Тоді потрібно робити CELPE-BRAS. Це як TOEFL або якісь ще є такі, знаєте, брендові, такі відомі тести. Але для мети натуралізації це не потрібно. Там достатньо закінчити вечірню школу, навіть не закінчити школу, а просто здати екзамен цей шкільний, або просто на якісь курси мінімальні пройти, записатися і здати екзамен, який триває пару годин, і все, і можна отримати диплом. І виходить, таким чином ми отак і рухалися, і до того моменту, поки у нас не народилася дівчинка третя наша у березні, так це сталося. І це були домашні пологи. Ми в результаті вирішили, що ми будемо самостійно народжувати, тому що там виникли у нас з цією жінкою, яка займається тут, приймає пологи. Ми так спілкувалися з нею, але ніколи вона не казала, яка конкретна ціна, і мене це постійно напрягало. І в останній момент вона назвала ціну, і нам вона не підійшла. І це було просто непорозуміння, мабуть, я не знаю, не хочу нічого поганого сказати,
щоб не образити нікого. Але ну і в той момент вона сказала: ну ви знаєте, ну ми пройшли курс у неї підготовки до пологів, і вона сама сказала: ви знаєте, а ви готові і самі народити, я вам і не потрібна, в принципі. Ну і вона по-доброму це сказала. Це не те, що було типа, ах, так, ви не хочете платити мені $2000. І, до речі, я знаю, що $2000 в принципі беруть за ці послуги. Ну просто я чомусь думав, що у нас буде, ну типа, з нею дешевше ціна. Ну чомусь я так думав собі. Але це не має ролі. Якби у нас були ще інші варіанти. Ми категорично не хотіли вже на той момент в пологовому будинку народжувати, бо ми вже налаштувалися, що це будуть домашні пологи. У нас був басейн, у нас все було підготовлено. У нас був доплер. Хто не знає, це міряти сердечні скорочення у дитині в матці, коли вона ще знаходиться. У нас було багато всього підготовлено, і типа вона каже: ви готові? Ви зможете? І ми такі: ну так, зможемо. Типа, і ми так сіли, подумали, ну ще було на той момент, ще лишалося пару тижнів точно до пологів, і ми реально, у нас були варіанти звернутися до інших. Тут ще є мінімум, я знаю, 2 акушерки, які домашні пологи приймають. Одна чилійка, одна росіянка теж. І ми такі, типа, окей, коротше, ми готові. І все вийшло взагалі ідеально, класно. І про це жінки свої не буду розказувати, бо вона скаже, що я щось зайве, може, сказав. Але мені дуже сподобався цей досвід. Це був неймовірно класний досвід. Народження дитини – це справжнє диво, як просто сам факт того, що людина може ось так от, я не знаю, зробити копію з себе, так? Це неймовірно щось. А коли це ти бачиш все це як вживу, наживо таке відбувається. Одне діло в роддомі, коли контролює якийсь медперсонал, купа людей прийшло, щось там пікає, пілікає, а тут вдома, басейн, коротше, зовсім інша атмосфера. Коротше, все пройшло класно, нікого не агітую, особливо неінформованих людей, це точно не треба. Тобто це, якщо до вас таке прийде, то ви будете знати, що воно до вас прийшло, і вам це потрібно, і ви будете купати далі. Але це не для всіх, 100%. От далі, із-за того, що у нас були домашні пологи, ми мали довести, що це наша дитина. Для того, щоб довести, що це наша дитина, там деякий є процес, зараз не буду вдаватися подробиці, але це займає час підготувати всі ці документи. І саме головне, що ми забули перекласти свідоцтво про народження. Ми їх тільки замовили, вони нам приїхали з України, і радянські не підійшли, які у нас були, і тому нам зробили якби копії українського зразку, нового зразку з апостолем. Поки вони приїхали, поки ми їх переслали, поки ми вийшли на контакт з перекладачем. Тут в Бразилії лише один український сертифікований перекладач з португальської мови, і саме він має перекласти ці документи. Поки ми все це отримали від нього поштою, бо він в Курічібі живе. І пройшло багато часу, і тому ми 1,5 місяці оформлювали свідоцтво про народження для дитини. І як тільки в момент оформлення свідоцтва про народження, тобто в теорії, якщо ви народите дитину в Бразилії і в роддомі, то там дуже часто при них є карторіо, то карторіо видає свідоцтво про народження. Ми ходили в карторіо, яке тут є в центрі міста, біля вокзалу. І карторіо, коли вам в той момент дає свідоцтво про народження, ви можете з ним одразу їхати в поліцію федеральну і подаватися на ПМЖ. І з того дня, коли ви подаєтеся на ПМЖ, то там треба теж зібрати деякі документи, вони плюс-мінус ті самі, які, ну, там дуже мало всього, ну, трохи, можливо, більше, ніж на гуманітарну програму, бо гуманітарна програма, вона передбачає можливість заповнення цих декларацій, що я точно не судимий, я точно там Олексій мене звуть, народився в Запоріжжі, у мами і тата. І оці всі речі, якби, вони передбачені для тих, хто по гуманітарному статусу, тому що ми заявляємо про те, що у нас непередбачувані обставини, війна в країні, і ми не можемо дістати ті документи. І поїхати в посольство ми не можемо, коротше, нічого не можемо, давайте робіть там так. А коли вже подаєшся по народженню дитини, краще зібрати ці документи, тому що вони є важливими. І там треба заплатити, здається, $50 з людини ще за оформлення цих документів. Бо по гуманітарній програмі, знову ж таки, вони не знімають жодних оплат, тому що, ну, це гуманітарна програма. І це безкоштовно йде.
І тобто ми все це привезли, їм всі документи, оплатили наперед, і нам в той же самий день видали знову таки, забрали наші ВНЖ, видали нам протоколи, що у нас тепер є постійне місце проживання. І через місяць ми отримали втрьох. Середня дочка, жінка і я отримали ПМЖ, а старшій доньці чомусь затримали. Там були якісь проблеми, загубили її фотографію. Через 5 місяців фотографію переробили, і тоді аж зробили їй ПМЖ. І ці ПМЖ, вони є пожиттєві взагалі-то, тобто це статус, там так і написано, немає строку закінчення, але чомусь ці двері до кінця не закрилися, і все одно чути тих собак. Коротше кажучи, сам документ пластиковий, він на 9 років, просто потім його можна прийти і продовжити. І якщо колись ми будемо вже, навіть якби сказати, ми не хотіли отримувати натуралізацію в Бразилії і не хотіли тут жити, передумали, так, захотіли переїхати в іншу країну. І потім, коли у тебе є ВНЖ або ПНЖ, особливо ПМЖ, так, бо ВНЖ він закінчується, він же тимчасовий вид на проживання. Але постійний, тобто ми потім, коли будемо летіти в Бразилію, то ми завжди можемо показати, що у нас тут ПМЖ, і ми можемо не мати зворотніх квитків. А також він дуже добрий тим, що Бразилія входить в Меркосур, і країни Меркосуру між собою мають багато також полегшених процедур між собою. Наприклад, по ПМЖ Бразилії можна без паспорту заїхати в Аргентину, чи в Парагвай, чи в Уругвай. І люди так робили, знайомі наші. І це теж прикольно, якщо, наприклад, закінчився паспорт через якийсь час і ще не встигли зробити там натуралізацію. Так, тепер про натуралізацію. Натуралізація тут, як я сказав, або 4 роки по ПМЖ треба прожити. Тобто, якщо ви приїхали по ГУМ-візі, то ви 2 роки живете на ВНЖ, потім переподаєтесь на ПМЖ ще 4 роки по ПМЖ, і потім ви маєте право податися на натуралізацію зі справкою про те, що ви вивчили португальську. Якщо є виключення, якщо ви, наприклад, приїхали як біженець, то незважаючи на те, що ви приїхали без жодного статусу, ще не мали, але в той момент, коли ви подаєтесь на біженство, то у вас це вже рахується, ніби ви живете по ПМЖ, хоча у вас самого документу того немає. У вас є документ, що ви на розгляді, що ви ваш кейс розглядається. І коли б не прийняли ваше рішення, наприклад, його приймуть через 4 роки, що ви отримаєте статус біженця в Бразилії, то рівно через ці 4 роки ви вже одразу зможете податися на натуралізацію, бо ви вже прожили 4 роки по ПМЖ. Але цей розгляд невідомо скільки може тривати. Може тривати 3, 4, 5, 6, 7, більше я не чув, ніж 6 років я не чув, що більше було, але кажуть, що буває. В принципі, доволі швидко, порівняно, якщо з Америкою брати. З іншими країнами я не порівнював, не знаю. І, в принципі, це теж непоганий такий варіант для тих, хто хоче зупинитися в Бразилії надовго і отримати документи в результаті, натуралізацію, паспорт і так далі, громадянство. І далі також, якщо у вас є або дитина бразилець, як у нас, або якщо чоловік, жінка бразилець, то там прискорена процедура, отримуєте ПМЖ із-за того, що у вас дитина або дружина бразилець, і після цього проживаєте тільки 1 рік замість 4, 1 рік проживаєте по ПМЖ і подаєтеся точно так же на натуралізацію. І виходить, що оскільки у нас дитина народилася в березні, ми отримали на неї свідоцтво і подалися на ПМЖ у травні, то у травні цього року, через 4 місяці, ми можемо подаватися на громадянство в Бразилії. А розгляд справи триває від півроку до 2 років, в середньому кажуть рік-півтора. Тому такі приблизно рамки. Зараз я подивлюся, що ще я хотів вам розказати. Це такий був наш шлях, і я б не сказав, що ми багато помилок зробили. Я думаю, що все йде по-своєму. Якщо щось, це просто досвід. Так, не зробили ми вчасно. CPF світ не зупинився. Так, і я не зміг там Mercado Libre купляти, не зміг там замовити якусь доставку. Також, окрім Uber, тут є
Сервіс називається 99, це місцевий аналог Uber, але в ньому також можна гроші один одному перекидати. Ще там він як Uber Eats працює, їжу замовляти. Тобто ми не могли там зареєструватися в деяких додатках бразильських. Ми не могли зареєструватися, поки не було CPF-у, і в банку не могли. Ну це ще поки пластик не отримали ВНЖ. Тобто деякі обмеження тут є. А тут не є ідеальна країна, як взагалі їх ніколи ніде немає. Є свої нюанси завжди, але при цьому тут я ж кажу, основне, що можна безпечно. Місця такі, як у нас, воно не унікальне, безпечне. Тут дуже багато таких місць. Основні небезпечні місця, про які всі чують постійно в новинах, там якісь статистики. Це Манаус, Амазонія, від нас 4000 кілометрів. Ріо-де-Жанейро має деякі фавели, в яких відбувається багато розбірок, особливо коли поліцейські операції там ведуться. Ну і також там є кишенькові злодії, як у всіх великих містах: Барселона, Париж, Лондон, також, повірте, Нью-Йорк, все це є. І звісно, потрібно бути уважним в великих містах, коли подорожуєш, або якщо ти там живеш. Для нас велике місто взагалі не стояв як варіант для проживання. Тому нам трохи з цим легше, ми не переживали. І також є великі достатньо міста, такі як Флоріанополіс, воно має 500 000 населення, і це Санта-Катаріна штат, і це південний штат, один з південних штатів Бразилії, ближче до Аргентини, вони більш прохолодні такі, і там населення більш заможнє в середньому, і особливо ці курортні зони, такі Санта-Катаріна, Флоріанополіс, там також навіть у великому місті один з найнижчих рівнів злочинності, скажімо так. Ну, мабуть, вже тоді, раз ми поговорили, в принципі, про весь наш шлях, я продовжу тему локацій. Які локації можна порекомендувати в Бразилії? Я відкрию навіть карту зараз і подивлюся прямо, щоб було мені легше орієнтуватися. Значить, якщо подивитися карту Бразилії, це дуже великі відстані тут. Бразилія за розмірами, щоб ви знали, як 2 площі Євросоюзу. Це дуже величезна країна, або площа вона приблизно як США. І тут є дуже багато локацій, це таких, знаєте, як сказати, от, наприклад, є Сан-Пауло, так, там є, наприклад, дорогі якісь райони, в яких буде дуже дорого жити, але у вас буде там хороша безпека, але це безпека, я би себе трохи відчував як в'язень, так, от такій клітці, так, золота клітка, так. Тобто ти знаєш, що ти виходиш за периметр цієї золотої клітки, і ти вже маєш думати, чи є на тобі там, наприклад, iWatch, чи не світиш ти айфоном, чи не знаю, коротше кажучи, чи ніхто на тебе не зверне увагу і не подумає у тебе щось вкрасти або ще щось гірше, так? Але я не кажу, що це обов'язково так трапляється, але все-таки це от моя підсвідомість. Мені не хочеться жити в такому місці, там, де я маю двічі думати, куди йти і куди не йти. А от все-таки такі містечка, які знаходяться всередині, тобто трохи далі від основних міст, їх дуже-дуже багато. І головні штати, які рекомендував наш друг Марсіліо, який бразилець, який живе все життя у Ріо-де-Жанейро, 50 з чимось років, і він дуже великий друг українців, і з нами дуже гарно так спілкується. Так він от сказав, в інтерв'ю він давав і в розмовах з нами, що найкращі такі штати, мабуть, по безпеці, так? І вони найбагатші – це Сан-Пауло і Санта-Катаріна, так? Ну і Ріо-де-Жанейро також багатий штат, але, скажімо так, все-таки оці штати, які південніші від Ріо, Сан-Пауло, Парана, Санта-Катаріна, Ріо-Гранді-ду-Сул, вони вважаються найбільш безпечними. Там менше відбувається взагалі якихось проблем. Єдине, що я чув, що, наприклад, Парана, вона на кордоні, там, де Асунсьйон, це столиця Парагваю, коротше кажучи, є кордон, там, де пересікається Бразилія, Аргентина і Парагвай. І там водопад Ігуасу, так, Фос до Ігуасу, місто таке, дуже красивий водоспад, всім рекомендую і сам хочу туди якось потрапити. І там, кажуть, що є наркотрафік якийсь, і з-за того у них погана статистика по криміналу, тому що, саме, там дорога йде, по якій йде весь трафік.
Але якщо ви навіть живете в такому місці, але там не буває таких розборок картелів, як десь на півночі Мексики. Тобто Мексика також, Південна Мексика, вона дуже безпечна, центральна там, але те, що деякі є штати вище, там ближче до Америки, вони є дуже небезпечними місцями, знову ж таки, не всі. Тут в Бразилії, от, наприклад, в Парані, там є такі також точки, яких не дуже, але вони якби між собою якісь мають там розборки, їх поліція періодично хапає, там забирає у них, ну коротше, всі ці речі нелегальні. Але самі по собі ці штати вони дуже безпечні, і особливо, якщо ви живете не в столиці штату. От і тут в Парані навіть є Курітіба, так якщо я не помиляюся, це столиця штату Парана. І Курітіба це одне з міст, де живе надзвичайно багато українців, ще які приїхали і 100 років тому. 3, по-моєму, години їзди від Курітіби є Прудентополіс, це найбільш українське місто Бразилії. Туди в кінці 19-го, на початку 20-го століття приїхало дуже багато українців. У них 75% міста має походження українське, прізвище українське дуже багато мають, і вони дуже шанують культуру, традиції. У них є борщ, вареники, вишиванки, гопак. Діти в школі пісні вчать українські там танці, гуртки, всі які є. Але разом з тим вони вже в 3-4 поколінні вони вже позабували цю мову, тобто ще старі є люди, які пам'ятають, але, на жаль, мало хто з молодих знає мову. Ну, можливо, декілька слів, речень, але не так, щоб розмовляти вільно. І таке також дуже цікава локація, але я не чув, щоб хтось із нового зараз такого цього бум в Бразилії, так який стався під час повномасштабної, на жаль, війни. Щоб з цього потоку людей, щоб хтось їхав саме в Прудентополіс, приїжджав, я ще не чув. Можливо, є такі люди. А от в Курітібу, в столиці цього штату, там дуже багато приїхали. І зараз, і тоді, і ще ті, і дуже велика така ком'юніті українців там, і магазини є, і бари там українські. Тобто, можливо, це такий easy landing, такий легка посадка для багатьох українців, які шукають не зовсім прям, щоб пірнути в Бразилію, аж так от, знаєте, тобто це там все-таки є свої люди, до яких можна звернутися, і українцям все-таки стараються допомагати. Я бачу, що і по чату, і по тому, що я бачу, зустрічаю тих людей, які тут їдуть адекватні, не їдуть такі, які знаєте, ну деякі українці, як і не тільки українці, це стосується всіх націй, просто ганебно себе поводять за кордоном, так і потім всі думають про них, що це всі такі. Ну а вони просто не виховані, недостатньо освічені. В любій нації є такі, в любій нації є наркомани, є якісь мутні люди, які щось там хочуть. Так, це нормально. От і. Тут я бачу, що можливо це через це, що велика така дистанція від Бразилії до України, що ті, хто вже сюди доїжджають, доволі адекватні люди попадаються. В цілому, я не знаю, кожного за ручку не тримав і не перевіряв, звісно, але в мене таке відчуття здається. От і так що, якщо брати, я скажу, Курітіба хороше дуже місто для українців, які хочуть приїхати в Бразилію. Далі Флоріанополіс, звісно, це один з головних хабів експатів, які приїжджають з різних країн в Бразилію. То дуже часто саме Флоріанополіс вибирають. Чому? Тому що там цей не гори, там острів, виходить, і на острів місто знаходиться між. І на острові, і на материку. І місто 500 000, але також там заїжджаєш на острів, і там дуже велике таке розгалуження, там маленькі якісь поселення є. І можна, там, по-моєму, більше 40 пляжів, і можна вибрати, в якому районі хочеш жити, з житлом там все погано, в сезон там дуже дорого, і іноді там важко зняти житло на довгий строк, або хочуть багато депозитів, тому що взимку там холодно доволі, і ніхто там жити не хоче. Як холодно, там 13 градусів, 15. Тобто для нас не так же й холодно. Але теплий одяг все-таки треба, і може бути вологість, залежить від того, яка якість житла, чи нова будова, чи стара. Тобто там є свої нюанси. Але місто саме дуже сучасне, красиве, і там багато варіантів для серфінгу, кайтсерфінгу, пляжний відпочинок, якісь там озера є там, і можна поїхати вглиб материку, там є Блуменау, там дуже багато живе нащадків німців, і красиві ще містечка по типу Блуменау, там невеличкі є.
І оце такі, коротше, ще є Балнеаріо Камборіу, якщо я правильно сказав. Це місто називається Бразильський Дубай, і воно не схоже на Дубай, типу, це не в пустелі стоїть, це на морі місто, але ця перша лінія, вона, типа, має небоскреби такі, то вони тому називають, мабуть, як Дубай. Із-за того, що там всі багаті тусуються, там дуже багато спортивних машин, і така двіжуха, як більш людей, які мають гроші. Як варіант, також дуже безпечне місто. І в цілому, цей регіон, він дуже безпечний. Якщо дивитися далі, тобто Порто-Алегрі, це столиця Ріо-Гранді-ду-Сул, там також є деякі українці, не таке суперпопулярне це місце, але також є. Тобто ці штати можна порекомендувати, тобто можна подивитися там якісь локації, якщо ви хочете по типу як Парачі знайти таке містечко, то ви знайдете мільйон локацій таких. Єдине, що штат Ріо-Гранді-ду-Сул ближче до Уругваю, він знаходиться до Аргентини, і там океан, кажуть, він такий більш коричневого такого кольору буває, там штормить його, там щось таке. Тобто там є, мабуть, такі курорти прикольні, але не всі. Якщо бачиш місто на океані, це ще не факт, що це курорт. Тобто там треба дивитися, наскільки там хороший клімат, хороша погода, хороше море. А оці всі місця, що вище Флоріанополіса, пішли в сторону штату Сан-Пауло, і то там дуже багато теж маленьких таких містечок і локацій, доволі цікавих. Далі йде місто Сантос. В Сантосі кажуть, що це найближче місто велике, таке на морі. Це найближчий такий напівкурорт, можна сказати, біля Сан-Пауло. Але він разом з тим це велике місто, там є порт, там така довгий берег, і дуже багато карманників там приїжджають туди на всі вихідні, бо з цього Сан-Паулу туди їде весь шлак, вибачте. І виходить, що, як на мене, я б туди не хотів їхати. Хоча я знаю, що українці там живуть, і вони вибирають або Прая Гранджі, або тобто передмістя Сантоса, не в самому Сантосі жити, бо там пробки, там багато це приїжджає всяких там, і там може бути не сильно безпечно. А от Прая Гранджі, там Гуаружа, і ще далі там є всякі локації, невеличкі містечка, в яких класно можна жити. Потім біля нас є Убатуба, це теж штат Сан-Пауло, 1,5 години їхати. Це таке теж курортне містечко. Воно більше, ніж наше, не 40 тисяч, там десь, може, 100, десь так. І там більше можливості, можливо, по роботі, там ще щось. До роботи ще дійдемо зараз. І ще, значить, інтерв'ю я брав у українки, яка 17 років жила у Бразилії, або 16, або 17. Коротше кажучи, вона дуже рекомендувала, вона жила в Курітібі, і вона жила в Бразилія більшість часу, і вона сказала, що це столиця Бразилії. Вона сказала, що це найкращий досвід життя у Бразилії. Вона б не проміняла Бразилія ні на що, хоча це знаходиться в материковій частині, так, це вглиб материку, і це не на океані знаходиться місце. Але це місто одне з нових міст, яке будували спеціально під те, щоб воно було столицею. Там великі відстані, широкі магістралі, красиві розв'язки, багато парків, доволі безпечно. Є також дуже добре налагоджений транспорт, є величезний аеропорт, тобто там вся інфраструктура. І також біля Бразилія є дуже багато національних парків, так от по колу, і озера, і водоспади, і такі йога-ретритури, всякі а-ля Балі, а-ля там веганські якісь містечка, якісь, такі от, більш для спокійного відпочинку. Тобто, якщо живеш в такому ритмі прям величезного міста, як Бразилія, то завжди можна втекти на якісь озера з палаточкою або якісь, не знаю, просто в гори кудись поїхати і подивитися, як струмочки якісь в лісі погуляти. Тобто це хороший теж варіант. Також є Бело Орізончі, в якому ми нещодавно були, ми знімали там відео, і відгукнувся один українець, він там живе, хотів би ще раз, якщо ми будемо там з ним обов'язково побачитись. І теж хороші дуже відгуки і від українців, і від місцевих людей, які там живуть, і від канадця нашого друга.
ну, з цих, кого я зустрічав, хто там живе, всі кажуть, що це чудове місто. І це 2,5 мільйони або навіть більше за агломерацією там живе. Тобто це прям величезне місто, але порівняно з іншими гігантськими містами, ну вони набагато більше, звісно, Ріо і Сан-Пауло, але це набагато безпечніше. Там відчуваєш себе 100%. Також є ще декілька хороших локацій. Зараз Жоао Песоа, багато українців туди поїхали. Це вже північний схід, ближче туди в ту сторону. І також є місто Сальвадор, наприклад, це одне з найбільших міст Бразилії. Тобто, це якщо для роботи, для якогось кар'єри, то краще в такі великі міста, і можливо це також підійде цей варіант. По безпеці не скажу, там є різні райони. Знову ж таки, я даю перевагу якимось, може, передмістям. От і Жоао Песоа, біля нього є Натал. Там також було інтерв'ю з українкою, яка там живе, і дуже вона його хвалила. Це столиця, до речі, штату Ріу-Гранді-ду-Норті. І там 800 тисяч, здається, проживає. Ну, велике доволі місто. Є ще Ресіфі. Про Ресіфі чув дуже змішані відгуки. Не буду нічого казати поганого, бо я там не був. Але ну кажуть, що обережно вибирайте це місце. Його дуже сильно свого часу розрекламували в Ютубі росіяни одні. Там вони там бізнес робили по лохах. І люди на практиці кажуть, що є питання до цього міста. Там і акули там водяться, і саме місце доволі брудне. Але це все суб'єктивно завжди. Все, що ви чуєте, перевіряйте самостійно. От, ну такі є приблизно локації. Не їдьте в Манаус, не їдьте в Амазонію, туди не треба їхати для початківців. Якщо, звісно, ви екстрім тур якийсь запланували, це інша справа, але я думаю, що це не тема нашої розмови сьогодні. От тепер я все-таки перейду нарешті до питань. Я думаю, я все приблизно розказав, що як було. Так, почну, мабуть, спочатку. Ще раз. Про англійську мову вже сказав на початку. Вчіть португальську настільки, наскільки можете. Англійська вам теж знадобиться. Якщо ви знаєте хоч трохи іспанську, вам це дуже сильно допоможе. Але португальська, якби на базі іспанської, її погано чуєш якось, бо іспанська, вона дуже логічно, як пишеться, так і читається. А португальська має багато шиплячих таких звуків, яких немає на письмі, нібито, але вони їх читають. І до цього треба адаптуватися, це займає час. Навіть слово «генте», наприклад, люди, «женчі», по-португальськи. І ти, коли чуєш «женчі», ти не розумієш, що це таке, коли ти знаєш іспанську. Але пишеться, коли на письмі, то на письмі легше сприймати португальську. Тобто воно дійсно допомагає. Англійська не сильно допомагає, але все одно, чим більше ти знаєш мов з однієї групи, то тим легше наступна мова вчиться. І вже після португальської легше і французьку розуміти, і італійську. Яке бачення ситуації з гуманітарними візами, чи буде Україна в переліку країн з гуманітарним статусом? На жаль, я не Ванга, я не можу сказати, чи буде, чи ні. По моїм відчуттям, зараз відбувається якось з усіх сторін українців видавлюють. І от є переживання, що не дадуть. От у мене таке є переживання. Але я сподіваюся, що дадуть українцям цю гуманітарну програму, продовжать. Бо все-таки є шанс, що Бразилія, вона далеко від, від основних країн, які грають роль у цій війні, там надають допомогу українському уряду, там і так далі, і так далі. І може вони не грають в цю гру, в яку грають Європа, США, Канада, там, тобто, можливо, у них трохи своє бачення ситуації. І хто його знає, ну це тільки гадати на кавовій гущі. Сподіваюся, що дадуть. Хочу подякувати за реально класні відео. Чи зробили б ви той же вибір між Мексикою і Бразилією з огляду на досвід життя в Бразилії при умові безпроблемної можливості отримати ВНЖ в Мексиці? Дякую за запитання. Розумієте, немає такої можливості безпроблемно отримати ВНЖ в Мексиці, бо в Мексиці це все... ВНЖ так, ми потримали, але саме громадянство. Мене зацікавило, що громадянство там 6 років, а тут 2. 2, може 3 максимум. І,
як гіпотетично, якби так було, то можливо, ми б скоріш за все ми б залишилися в Мексиці. То чого нам рипатися було б в Бразилію, ще витрачати купу грошей на перельот, на все це. Так, ми залишилися б в Мексиці 100%. Якби були 100% однакові, якби умови. Але зараз я вже дивлюся з досвідом, що тепер розпочинається якась двіжуха навколо Мексики. Америці не подобається там якісь це те, що відбувається з трафіком, там на букву Н. Коротше кажучи, що там наркотики, якісь там це все інше, їм не подобається. Це це і знову ж таки привід. Чи не привід, чи я не знаю, якісь ігри починаються навколо Мексики. І я боюся, що така агресивна політика президента, який зараз рулить в Америці, так що може це, не дай Бог, затягнути і Мексику там в якийсь конфлікт. Але зараз взагалі щось загадувати це нереально. Коротше, я би зараз трохи, мені було б не по собі, можливо, не те, що не по собі, я б вже переживати почав би, що можливо, із-за того доведеться виїжджати тепер з Мексики. А так ми все-таки Бразилія, вона дуже далеко звідти. От я вважаю, що Парагвай, Уругвай, Бразилія, Чилі, Аргентина теж, то вони доволі на безпечній відстані від усіх країн, які можуть бути потенційно небезпечними, тільки якщо не замутять ще якусь війнушку тут, прямо, локально. Або, я не знаю, всі проти всіх не почнеться. То, в принципі, я вважаю, що Бразилія, вона, звісно, безпечніша в цьому плані глобальному, і вона все-таки більшу якусь незалежність таку умовну має. Я не знаю, наскільки це реальна картина, мені так здається, по відчуттях. І я думаю, що це добре, тому що у них все-таки все своє, я ж кажу, своє виробництво, своя вода, свої продукти, а Мексика, вона сильно інтегрована в американську і культуру, і економіку. Якщо Америка навіть не почне там війну, а вона може просто так економічно їх дуже сильно душити. Там хто його знає. Я думаю, що ми зробили правильний вибір саме в тих умовах, які були і які залишаються. Тобто навіть зараз я зробив би точно такий же вибір. Медицина в Бразилії в порівнянні з Мексикою, доступність і якість, безпека в порівнянні з Мексикою. Почну з останнього, бо ми про це вже говорили. Безпека в порівнянні з Мексикою штука не дуже така, як ложка у матриці. Нема ніякої ложки. Тобто все дуже залежить від того, де саме в Бразилії і де саме в Мексиці. Є дуже небезпечні місця і там, і є дуже безпечні, абсолютно безпечні. І якщо ви будете в абсолютно безпечному місці в Мексиці і в Бразилії, різниці не буде. В принципі, ви будете відчувати себе як, не знаю, десь у селі у бабусі на Полтавщині до війни. Дуже безпечно. І якщо обрати небезпечні місця, то просто ви можете не їхати туди і буде все норм. Я так вважаю. Звісно, якщо вам потрібно по роботі жити, наприклад, в Ріо, або в Мехіко, або там ще в Тіхуані в якійсь, то це вже зовсім інша історія. Але от якщо ви повністю все вибираєте, то ви зможете собі вибрати таке місце, де вам буде по кайфу. Це більше особливо для людей, які не шукають роботу, у яких є віддалений заробіток. Це ідеально, я вважаю. І та країна, і та підходить тоді класно. Вони доволі недорогі відносно тих цін, які зараз є у світі. Звісно, є там Азія, вона дешевша, але там з документами все нереально. Тобто там постійно бордерани, візарани, потім раз, штамп, не впускаємо, щось ти багато тут катаєшся. Тобто або потрібен якийсь бізнес, щоб якась віза, або щоб вчитися там. Тобто якісь постійно витрати йдуть на ці візи. А тут, виходить, Латинська Америка, вона чим класна, що тут можна легалізуватися, ти не залежиш від українського паспорту, що там вони будуть їх давати, не будуть давати. Тобто живеш собі і живеш. Тобто в цьому плані класно. З медицини Мексика, я не стикався з мексиканською медициною, мало що знаю. Я знаю, що інші люди, які стикалися, у них нібито все було норм, але це доволі дорого, тобто там потрібна страховка. А з тими, хто мав безкоштовну систему медицини, я якось не контактував ніколи, тому я не знаю. Тому що ми коли приїжджали, ми жили в Плая дель Кармен більшість часу, і там були люди, які мають гроші, вони приїжджають туди на зимовку, це якийсь бізнес, або IT, або щось таке. Або американців дуже багато, які мають житло, які здають у Флориді, літають туди-сюди.
Тобто важко сказати з приводу безкоштовної медицини, але в Бразилії дуже класна система безкоштовної медицини. Я думаю, що вона виграє в Мексиці, якщо чесно. Ну тобто вона абсолютно безкоштовна для всіх, навіть туристам. Якщо людина приїжджає, щось стається, її везуть на швидкій допомозі, все безкоштовно, операції любі безкоштовно, і навіть видають безкоштовні ліки. Ну це не всі знають. А це коли виписує рецепт лікар, то є в кожному місті, або якщо велике місто, то в кожному районі є обов'язково хоча б одна аптека, яка працює саме на цю систему СУС, систему охорони здоров'я в Бразилії. І там можна отримати ліки безкоштовно. В основному це виписуються дешеві якісь ліки, але ті люди, які мають там термінальні хвороби або якісь серйозні проблеми, їм також виписують ліки. Ще є якась інша аптека, і там от прям черга, я бачу, стоїть, і люди стоять. Ну то що черги тут є таке, але не скрізь. Знову таки, чим менше місто, тим менше можливо спеціалістів, довше якось. Може, вони ради вам дадуть, якщо якась серйозна ситуація, прийдеться їхати в більше місто, але разом з тим, якби тут трохи може швидше воно якось там робиться, ну, на такому рівні, що не треба чекати запису до лікаря дуже довго. Якщо приїхати і народити, чи отримаєш одразу ПМЖ? Так, як тільки ви отримаєте свідоцтво про народження, збираєте всі документи по списку, йдете в федеральну поліцію, і в той же самий день ви отримаєте протокол, такий А4 листочок, там буде ваша фотка і буде написано там Ольга Сергійчук, там, наприклад, такої-то дата народження, такий-то номер РНМ. РНМ – це посвідка на проживання, і цей же номер буде потім на вашій пластиковій карточці. І цей номер ви вже можете використовувати, коли заповните будь-які документи, там, я не знаю, водійське посвідчення міняєте чи ще щось. І навіть можете спробувати відкрити рахунок у банку по цій тимчасові, якби, протокол, який вам дадуть, але ну мене вийшло Банк до Бразил. Банко до Бразил робить таке, але не кожен банк робить таке, і це треба, ну коротше, пробувати. Довести ще їм потрібно, що вони не мають права вам відмовити. Коротше, банки не люблять ці штуки, вони люблять почекати ще місяць, коли у вас буде пластикова карточка, і тоді ви вже повністю, ну якби ПМЖ 100%. У вас вже воно є, але у вас немає підтвердження його ще один місяць, поки вони роблять пластик. Чи можете розказати про міста Бразилії, Вікторія і Флорінополіс, порівняння з містами Мексики, Канкун і Пуерто-Вальярта, та відношення людей до експатів, можливість зняти житло з тваринами тощо? Про житло з тваринами, вибачте, не знаю. Відношення до експатів. Скрізь, де я був у Бразилії, відношення, і я знаю, що люди, які були набагато більше, ніж я, подорожували по Бразилії, краще відношення, ніж у Мексиці до експатів. В середньому. Є мексиканці, які класно відносяться все. Ну, але є такий прошарок, особливо в Канкуні, особливо в Пуерто-Вальярті, трохи вас бачать, що, типа, гроші, що у вас, ну, навіть є у вас, вони нема, але ви сюди приїхали, ви маєте мати гроші. І таке ставлення є трохи. Я відчував таке. А в Канкуні, ну, сильно, мені здається, американізоване місто, то вже не Мексика. Так, ну, типа, по відчуттям. Просто ясно, що це Мексика. Я не ставлю під питання. Але, ну, мені не подобається Канкун. Красиво, море, дуже красиве Карибське море, просто блакитне, таке класне. Але люди, звісно, на рівні, можливо, базовому, якийсь там просто сусід, який з вами познайомиться, він з вами буде спілкуватися. До речі, в Канкуні і в Пуерто-Вальярті просто говорять англійською. Це великий плюс, якщо ви говорите англійською. А в Вікторії точно не говорять, а Флорінополіс теж не сильно. Але, ну, Флорінополіс, мабуть, один з топових міст, де будуть трошки хтось буде говорити англійською, але не розраховуйте, що прям це буде повсякчасно явище. І про Вікторію сильно багато не знаю. Я знаю, що є поїзд, який з Бело Орізонті ходить у Вікторію. Це один з небагатьох поїздів, які тут є в Бразилії. Ну, таке, типу, там якесь місто, там є порт, я знаю. Сильно я вам не скажу, які там конкретно люди, але бразильці в цілому, вони дуже класно ставляться до іммігрантів, до експатів, тому що вони розуміють, що це приїжджають люди не ті, які приїхали
От, типу, чому в Америці погано ставляться? Така йде пропаганда там внутрішня, що ну зараз останнім часом не всі американці ж погано ставляться до іммігрантів, бо багато з них є іммігрантами. Але ті, які погано ставляться, отак от правильно сказати, вони чому на це ведуться, на цю пропаганду? Тому що їм кажуть, що вони приїжджають забирати ваші роботи, вони привозять наркотики, вони не поважають вашу культуру, вони не вчать вашу мову, а вони якби. Ну, такий хаос, якийсь створюють навколо себе, тому що вони з іншої культури, і вони не хочуть інтегруватися і нічого не роблять для того. І роботи, якби от, типа, всі роботи позабрали вони. А насправді іммігранти працюють на таких роботах дуже часто, які американці самі не хочуть робити. З приводу Бразилії ситуація інша. Більшість іммігрантів, які сюди приїжджають, вони приїжджають вже маючи якісь гроші, якісь або бізнеси, або якісь професії, або це спеціалісти, які одразу знаходять роботу, або вже мають по приїзду роботу тут, або мають віддалену роботу, або мають бізнес, або мають інвестиції, або мають крипту, або ще щось. Ну, коротше, тут дуже багато людей, які приїжджають і вже щось привносять одразу на вході, і тому і ці люди не мутять воду. Вони нічого, ну можливо, що португальською тільки не вчать. Ну хто вчить, то не вчить. Ну типа тут сильно ти не зможеш не вчити. Ти по-любому будеш її вчити. І тому це такий невеличкий мінус, що ясно, що люди приїхали з іншої країни, не знають на початку мову. Якщо ви показуєте, що ви трохи стараєтеся вчити мову, вже інше до вас ставлення. І тому ставлення дуже хороше у Бразилії до експатів. Ще раз добрий день. Я так зрозумів з ваших відео, що мало шансів відкласти профі будівельника універсалу по внутрішніх роботах. Тобто треба зразу вклинюватися в приватні роботи. Ну, наскільки я дивився, я спеціально шукав, скільки зарплата от у Бело Орізонті у будівельника різні. Я дивився, там я старався знайти і плитку класти, там може 3000 реалів зарплата, може 2500. Ну, щось більше, то це вже треба бути якимось прорабом там чи вище якось там у ієрархії. Вибачте, я не знаю, яка ієрархія у будівництві, але коротше кажучи, це давайте так, 2500 це скільки? $480, $500, так? 500, 600, 700 доларів зарплата. Розумієте, якщо, наприклад, ви молодий чоловік, там якому там, скажімо, 22 роки, так? Можливо, для старту вам цього буде достатньо, а потім ви вивчите мову туди-сюди, якщо ви такий пробивний. Якщо у вас є жінка і ви вдвох, там вам 25, скажімо, років. Ну, це я так кажу, я ж не знаю. То тут, щоб питання було актуальне не тільки вам, а іншим людям. Тобто там 25-30 років, хтось 35, там неважливо. Ну просто сім'я без дітей, так, скажімо так, чоловік і жінка. Чоловік піде працювати, там, будівельні ці роботи, так, і отримує там $700, $600. І жінка там пішла кудись в кафе і отримує ще $500. І на двох у них, типа, нормально. Якщо ж ви плануєте дітей одразу, наприклад, або потім, або найближчим часом, або вже вагітна, тобто вам потрібно це самому тягнути плюс дитину. Це інша ситуація. Краще вже подумати. Можливо, це не найкраща країна для вас. Або, можливо, щось треба думати інше з роботою. Бо доставки в тому числі більше можна заробити, особливо, мені казали, Флоріанополіс, Сан-Паулу, нормально доставки заробляють там і $1500-2000 може бути на місяць. Тобто вище зарплати. Але щоб доставку потрібен якийсь транспорт. Хтось на велосипеді катається, але це важко. І спека для нашої шкіри, це важко. І, дивіться самі, мені важко сказати, але зарплати доволі низькі тут, якщо так от працювати. Тобто всякі там кафе, там, я не знаю, будівельні роботи, що там ще. Які такі стандартні, там і прибиральниця, перукар, якісь б'юті. Якщо б'юті, але якщо ви знайдете клієнток собі, українок, росіянок, якихось експаток, і ви будете жити в місці, де багато експатів, то тоді так, ви зможете заробляти бабки. Якщо ви будете, до речі, поїдете, наприклад, у Флоріанополіс і будете бізнес будь-який розвивати для експатів і знайдете свою аудиторію, навіть якщо це будівельні роботи, то люди будуть платити більше, знаючи, що ви робите не як Равшан і Жемшут, а нормально. Але як цього досягти, я чесно не знаю. Це доволі, я б на це не ставив all-in, скажімо так. Це повезе, не повезе, не знаю. Тому, це важке питання для мене наразі.
запис стріму буде. Якщо працювати, я сподіваюся, якщо працювати в приваті, то потрібно купу грошей сюди приїхати. Тобто на машину, інструменти, вчити мову до цього всього, так? Ну, на жаль, так. Звісно, вам потрібен інструмент, машина. Ну, я не знаю, хтось на велосипеді їздить в приваті. Я не знаю. Залежить від того, яка у вас професія. Якщо ви робите щось своїми руками, так, ну, типу б'юті, так, якісь послуги, так, перукар, то у нас є тут перукар, вона на велосипеді їздить. Ну, це маленьке місто, розумієте? Не обов'язково машину одразу мати. Інструмент у неї є. Звісно, без інструменту нікуди, ви ніде не зможете працювати без інструменту. Його можна або привезти з собою, але про це точно треба узнатися у авіакомпанії, як там його перевозити. Але все це реально. Що на початку ви побачите, що вам потрібно багато грошей, коли ви приїхали, бо поки ви оформлюєте документи, знаходите житло, ви не працюєте, правильно, а гроші витрачаються на їжу. Потім ви за житло все одно навіть з першого дня ви платите подобово, наприклад. Потім ще за житло треба там депозит якийсь покласти. А якщо вам треба купити інструмент, не дай Бог там телефон, там я не знаю. Вчора у мене трохи поплавав і щось не працює. Зараз з рожевим у жінки взяв. Тобто всякі ситуації бувають, і треба якусь подушку безпеки мати, розумієте? Тобто на той випадок, і це дуже далеко, відстані далекі, тому так, і це не та країна, де можна легко заробити великі гроші. І витрати менші. Тобто, якщо в Америці зарплата середня, скажімо, там, я не знаю, $3000, так? Але там середня квартира коштує 1,5, або там 1200 чи 1300, я не знаю, скільки там. Їжа там коштує ще $1000 там на двох, наприклад, або там на трьох. І от, в принципі, на ці гроші там плюс-мінус можна жити якось. В залежності від штату, там ясно. Ну, тобто, тут, якщо взяти витрати, вони менше, ніж в Америці, тобто житло там в 3 рази дешевше, їжа в 2 рази дешевше, там ще щось там теж там 2-3 рази може дешевше. Але це все одно на сім'ю, там на нашу там мінімум $1500, а то й 2. А то і ще більше. Ну, в залежності від того, як їсть, хто що робить, чим займається, як там машина є чи нема, там обслуговувати страховки, там штрафи, якісь ще там щось може бути. Тобто, в залежності від цього, виходить, що зразу ви приїжджаєте і вже маєте все одно якусь суму мати. Якщо у вас її не буде, то що ви будете робити? Ну, по-моєму, це логічно, але мова вам по-любому потрібна буде, якщо ви збираєтеся працювати з людьми, це буде дуже важко знайти клієнтів, якщо ви не знаєте мову. Уявіть собі, приїхала португаломовна бразильянка, і такі самі послуги, які ви надаєте, намагається вам продати. Як вона продасть, якщо вона не говорить українською? Дуже важко буде їй. Залізничники професіональні треба. Тут залізничні колії, по-моєму, все на цих на колесах перевозиться, тут майже немає їх. Хоча, може, є якісь, дуже мало їх, наскільки мені відомо. Привіт, Черкаси, ми там жили, недалеко від вас. У нас там будиночок. Трохи побуду на стрімі, скоро вимкнуть світло. Мої співчуття з цього приводу – це жах. Чилі для імміграції. Ми дивилися на Чилі, дивіться, сразу скажу, що мені не подобається. Ні, саме головне, це всім не сподобається. Там дуже довго і важко робити документи, дитина отримує громадянство по народженню, батькам дуже важко довго і мало відгуків, реальних кейсів дуже мало. І ком'юніті українців маленьке. Далі те, що мені не подобається, сейсмічно небезпечна зона, дуже багато землетрусів, вулканів, пилові бурі, пустелі, потім, якщо брати Сантьяго, бо майже всі живуть, там дуже багато живе Сантьяго, там він якось знаходиться, там весь дим там осідає, якось там смог, у людей алергії починаються. Друге місце, не пам'ятаю, якийсь популярний там курорт, але в ньому реально холодна вода, навіть влітку там 17-18 градусів, купатися холодно, а взимку там зима. Патагонія, там є дуже красиві ділянки, Чилі, питань нема, але там холодно і курортів нема, гори красиві, людей мало, безпечно, дорожче, ніж Бразилія.
Тому вона відпадає для нас. Ну так, ми розглядали отак, от широкими мазками, і подивилися, що ні, вона не підходить саме нам, а вам може підійде. Ну тобто, країна хороша. Я знаю, що це дуже хороша і безпечна країна. І громадяни Чилі, я не знаю, чи не помінялося це, але до недавніх пір вони мали безвізовий в'їзд у США. На секундочку. І далі. Дякую за відео. Підкажи, чи комфортно в Бразилії бути цифровим кочівником на рахунок податків працювати на іншу країну? Чи чув, що у Таїланді взагалі немає? А як тут? Ну, є віза, до речі, цифрового кочівника. Вам потрібно мати $1500 на людину, ну, на дорослу людину, заробітку, підтвердженого на місяць, або якась сума, я не пам'ятаю, якась сума на рахунку може бути, і там не такі жахливі умови, прямо, ну, і багато хто, я думаю, міг би кваліфікуватися так на це, але на рахунок податків це краще, звісно, завжди говорити зі спеціалістом по податках. Получається, якщо офіційно, дуже багато людей заробляють офіційно, неофіційно, розумієте самі. Якщо офіційно людина заробляє, наприклад, до $1000, і у неї є MEI це називається ФОП, ну, типа по-бразильськи. Якщо в неї ФОП, і вона заробляє 1000, ну, може там плюс-мінус $1000, коротше кажучи, на місяць, то вона може платити мінімально фіксовано 70 реалів, тобто це буквально $15 на місяць податку. Тобто це всього лише з $1000 1,5%. Але от якщо ця сума більша в місяць доходів, то і виходить, що якщо ви цифровий кочівник, то вам потрібно показувати більший свій дохід в будь-якому випадку, 1500, щоб хоча б, то тоді там податок з залежності знову від того, як ви це оформлюєте, тому що там треба вже консультація бухгалтера, але плюс-мінус 20-30% ви будете платити. Ну, там же рахуйте, як вам це вигідно чи ні. Але там теж дуже складна процентна ставка, залежить від купи умов. Я не можу в цьому бути компетентним, тому точно вам не буду казати. В Таїланді це напівофіційно. Люди просто там, в теорії все одно вони мали би платити якийсь податок, бо вони стають податковими, як це сказати, ну, зобов'язані платити податки, якщо вони резидентами стають. А резидентами вони стають після того, як прожили в країні 183 дні. Так? І, виходить, ті люди, які зимують там постійно, роками живуть, вони в будь-якому випадку мали би там платити податки, але вони їх не платять. Наскільки я розумію, це так. Виправте мене в коментарях, якщо я неправильно розумію. Можливо, я помиляюся. Ну, в Таїланді за цим не сильно слідкують, але я знаю, там бувають рейди на тих, хто підпрацьовує там десь в офлайні. Це дуже там серйозний зальот, якщо піймають, що там підстригала, прибирала, там, я не знаю, щось таке робили, механіком працював там хтось, ну, тобто, або ріелтором, тобто це там небезпечно без дозволу на роботу робити. Якщо в онлайні, то вони отак от закривають очі, ладно, живіть і не платіть. Але в якийсь момент люди так катаються, якщо немає якоїсь довгострокової візи, то потім вони кажуть, ні, все, не пускають. Ну, або оформлюють в Лаос, там у Малайзію, оформлюють якусь іншу візу, і тоді приїжджає назад. Так, привіт з Ханой, В'єтнам. Наскільки сильний паспорт бразильський? Так, дуже сильний паспорт бразильський надає право в'їзду в 150 плюс 160, може, країн, без віз, Європа, багато країн в Азії, вся Південна Америка, вся Центральна Америка, в Мексику там повинен бути якийсь дозвіл. В США візу отримати легше, ніж українцям по статистиці. І в Канаду також доволі легко отримати візу. Японію без віз, Австралію не пам'ятаю, Нова Зеландія. Ну, коротше кажучи, з бразильським паспортом доволі легко подорожувати. І він найсильніший у Південній Америці вважається, цей паспорт. Так. Де саме краще в Латинській Америці? Ну, це дві найкращі країни, я думаю, Бразилія і Мексика для мене, бо я там був, я їх знаю, мені подобається там.
Слухайте, якби я всі об'їздив би, я б вам точно сказав. А так і з того, що я блоги багато дивився, багато вивчав все таки інформації. Мені от років 5-10 тому ви мене спитали, бо я б сказав Коста-Ріка 100%. Але останнім часом чую, що там стало дуже дорого, дуже багато американців приїхали, повикупали всі землі, і там при тому, що Сан-Хосе столиця, то там дуже багато криміналу, там таке є. Ну, столиця, якби так, велике місто. А єдиний аеропорт там, по-моєму, Сан-Хосе, до речі. Тобто вона така трохи сільська, ця місцевість. Курорти є, але вони такі не прям розвинуті. Тобто, це не а-ля Дубайський, це місто, яке а-ля Дубай в Бразилії. Тобто нема там такого розбудови, але там все дуже багато забудовано, викуплено, і також там є багато національних парків, в яких не можна нічого будувати. Це дуже класно з точки зору майбутнього. Країна дбає про екосистему. Це класно. Але разом з тим кажуть, що там це не завжди дотримується, тобто виробництво, іноді зливають відходи в річку. Тобто на папері це дуже красиво, декларативно сказано, але не завжди це так. Але маленька країна і близько 2 океани. І от я думаю, якщо застрягнути в такій країні, ну типу, поки роблять довго документи, а там довго роблять, то сильно нема куди поїхати. Там буквально 300 кілометрів туди, і все закінчилося. Ну не знаю. А які ще? Ну, це Чилі, я вже сказав свою думку. Уругвай хороша країна, і там класно, що для тих, хто заробляє гроші за кордоном, можна не платити податки. І Парагвай теж 0% податок на дохід за кордоном. Це можливі такі претенденти, куди можна переїхати після Бразилії, я вважаю. Ну от я б розглянув. А які ще? Колумбія, Меделін, там дуже багато експатів живе, і там дуже легко інтегруватися. І українці там також є. Якісь ще на цьому континенті місця такі комфортні для нас були. Ну, важко сказати, ще якісь. Можливо, Аргентина, так. Ну, Аргентина, само собою, але там дуже сильна нестабільність, постійно там ціни скачуть, курси валют, міняється влада. Якщо подивитися історію Аргентини за останні 60-70 років, там постійні революції, постійні якісь ці страйки, дефолти. Коротше, політична така невизначеність, і я думаю, що це буде продовжуватися, на жаль. Ну, в Бразилії теж частково є таке, але все-таки більш стабільна ситуація. Ну, принаймні, на даний момент. А що далі буде, хто його знає. Які середні доходи в Бразилії? У людей середні це таке поняття просто, ну, по типу, хтось олігарх, а хтось живе, там 100 тисяч людей живе в фавелах, і в них середній дохід може там $500, а у олігарха 500 мільярдів. І коротше, якщо брати прості такі роботи, так, ну, типа касир в супермаркеті, якийсь охоронець, то у них зарплати реально там, ну, мабуть, $500. Наскільки я знаю, може 400, може 600. Плюс-мінус отакі цифри. Будівельники 500, 600, 700 може. А $1000 вважається хороша зарплата у Бразилії. Це я точно знаю. Але це в цілому по Бразилії. Тут, якщо всю взяти Бразилію. А Бразилія дуже різна. Північ Бразилії, північно-східні штати, це, що я казав, Ресіфі, Натал, Жоао-Песоа, і особливо Амазонія, Манаус. А там північ Манаусу, там дуже бідно люди живуть, і криміналу більше, і ціни там дешевші, і зарплати там низькі, ще нижчі. А Північний Схід там доволі нормально, бо там багато курортів таких прикольних, але ну також по статистиці там кажуть, що більше криміналу, хоча дивлячись де, тобто тут конкретно треба дивитися. От, і якщо Бразилія взяти, столиця, то там більше зарплати, і більше можливості, і в принципі там не такі дорогі, якби ціни на оренду нерухомості, я дивився, ну тобто це не ціни Ріо, це не ціни Сан-Пауло. І не Флоріанополіс точно. Тобто там може золота така середина, але, до речі, там не так багато українців чомусь. От. І якщо брати, знову ж таки, у нас тут одне діло Ріо,
Одне діло, ми в Параші живемо за $500, в Ріо ми не могли би за $500 жити, там в безпечному місці знімати мінімум $1000, а то і 1,5. Тобто там платиш за безпеку. І тому тут все дуже залежить, і яка сім'я, скільки людей. Тобто, якщо це маленьке житло, то можна знайти в Ріо, тобто за нормальні гроші. І в принципі, якщо немає маленьких дітей, там то не так, якби потрібно вже жити в супер якомусь безпечному районі, тому що в принципі, якби я був чоловік, просто там 38 років, так який приїхав у Ріо. Та мені було б все одно, я б в Фавелах би жив би, якщо треба. Якщо мені треба. Мені, може, не по кайфу було б, тоді я б там не жив би. Але якби. Але якщо це сім'я, відповідальність, це інші справи вже, виходить. Чи плануєте ви повернутися до України? Так, я хотів би повернутися до України, у мене там дім, у мене там батьки, у моєї жінки там батьки, і ще є багато людей, яких ми любимо і цінуємо, і дуже хотіли би повернутися. Але для дітей має бути безпечно там 100%, і для нас теж. Тому поки що це відкрите питання. Чи станеться так? Чи можна перелетіти як туристи, народити минуючи гуманітаріум? Так, у нас україно-ірландська пара так зробила. І до того, як була гуманітарна програма, так всі робили. І ті країни, які не мають гуманітарної програми, також всі так роблять. Але якщо ви так зробите, то у вас при реєстрації потім у дитини, коли вони будуть дивитися свідоцтво про народження, їм потрібні будуть там всі документи. Коли народжуєш як турист, це трохи складніша процедура реєстрації дитини. Можливо, це залежить від конкретного карторію. Отут вони стикнулися у Параші з проблемами, то що у них виходить документи ірландські, там українські, тут у них якісь бразильські, це свідоцтво, а ніякого статусу, крім туризму, у них нема, і також у них оверстей виник, і виходить, із-за того вони до сих пір так і не оформили собі, вже скільки місяців пройшло? 8 місяців вони ще не мають ПМЖ. Тобто, чесно, вони самі в цьому винні, не ображайтеся, друзі, вони знають. Вони могли б по-іншому це зробити, але вони з того не паряться, розумієте? Їм це не горить. Нам реально це потрібно, а їм, вони просто собі живуть, потихеньку там робиться. У них там якась затримка відбулася з Ірландії, документи якісь довго там робити треба, і посольство не захотіло робити, і, коротше кажучи, воно якось пішло. Але вони вже на фінішній прямій. Коротше, це може зайняти трохи більше часу, трохи більше документів, і найнеприємніше, що можуть, ще я чув, іноді просять переклад паспорту на португальську мову. Вперше таке чую, що паспорти переводять, але, ще б сказали, апостиль на паспорт. Це нонсенс, але вони кажуть, ми не розуміємо ваш паспорт. На англійській мові, це ж міжнародний паспорт, і в аеропорту якось розуміли, коли ми не впускали країну, а в карторі не розуміють. Це абсурд, але у нас вже цього не питали паспорту взагалі, тому що ми замість паспорту показали РНМ, тобто свій ВНЖ. І тому це легше все-таки, коли ти вже маєш ВНЖ, перестрибнути на ПМЖ. Але такий варіант, як ви назвали, безпроблемно. Якщо підготуватися, все правильно зробити, то ви зробите це швидко, і у вас не буде такої затримки, як у наших друзів. Гуманітарну візу, що була раніше, можна було отримати в консульстві Бразилії і вже в'їхати по ній, а можна було заїхати як турист і отримати на місці. Це можна було, але не у всіх консульствах. Ми звернулися до консульства у Мехіку, вони сказали, що вони таки не роблять, і рекомендували нам звернутися до консульства у Варшаві, Бухаресті або Будапешті, або у Празі. По-моєму, 4, а може навіть 3. Коротше кажучи, це тільки деякі консульства робили. І останнім часом я чув пару-тройку місяців тому, люди писали, що вони зверталися у Варшаві і вже там не робили. Я не знаю, чи це правда, таке писали в чаті. Тому можна так було зробити, але не в нашому випадку. Привіт з Бойлін Спрінгс. Знайоме місто. Дякую, Іване. Так, якщо буде знов така можливість, який спосіб ви б рекомендували? Не зрозуміло. Рекомендували спосіб чого? Чи популярна професія автомеханіка? Так, але такі професії, вони не сильно тут оплачуються, на жаль. Тобто
популярна професія. Я думаю, що якщо ви класний спеціаліст, вас візьмуть на роботу 100%, але ж там треба знати, який інструмент, який, ну як воно називається, подай мені ключ на 12, да? Ну, типа, розводний, якийсь там торцевий, якийсь там ще там циліндр. Оце все, це ж все тематика така важка доволі. Тому я не знаю, наскільки легко вам буде адаптуватися і які зарплати, чесно, не знаю. Є сайти, ви можете загуглити або запитати чата GPT, які є сайти по пошуку роботи. Пам'ятаю, Indeed, LinkedIn, чи якісь є специфічні по Бразилії сайти, і на сайтах прям вводите через перекладач автомеханік і шукаєте по вашому регіону, який вас зацікавив, наприклад, Курічіба або там Флоріанополіс, скільки є вакансій і скільки платять автомеханікам. Я не думаю, що їм дуже багато платять, але можливо до $1000 можуть платити, якщо хороший механік. Але це я чисто так на бум, я чесно не знаю. Просто я із того виходжу, що $1000 це хороша зарплата, і я бачив, що ті механіки, вони типа на машинах їздять там. Коротше, бідними не виглядають. Але можливо, це тут Парачіт теж своя специфіка, бо тут дуже багато приїжджає, і середній клас, і люди залишають тут гроші в місті, дуже водяться багато грошей. І не факт, що людина, якщо навіть працює на якійсь роботі, будівельник, автомеханік, вона може також здавати кімнату в своїй хаті, або ще мати якусь підробітку, або в туристичній сфері якісь екскурсії возити, ще щось, таксі підтаксовувати. Тобто тут люди крутяться по-своєму. Що в Аргентині по Конституції неможлива депортація, навіть якщо закінчилися документи. А що скажете за Бразилію? Документи. Я не знаю. Депортація. Якщо які документи закінчилися? Якщо у вас, наприклад, у мене ПМЖ, так, він не закінчується взагалі. Якщо у мене закінчиться український паспорт, мене не можуть депортувати, бо їм не потрібен мій паспорт взагалі. Якщо ВНЖ закінчиться, то у них по закону ви можете подаватися на ПМЖ. З більшості статусів ВНЖ. Тільки якщо ви, наприклад, по-моєму, цифровий кочівник не може переходити на ПМЖ, і ще, можливо, там хтось один. А всі інші, хто по інвестиціях приїжджає сюди, хто приїжджає, от я про студентів не впевнений, і по роботі, в робочі ще є візи. Оце я не знаю. Але всі інші такі програми, які в основному вибирають українці, то по них ви можете потім перейти на ПМЖ, і у вас ніколи не закінчаться тут документи. Boa tarde, tudo bem? Привіт. Чи діють українські водійські права і чи потрібно їх заміняти, перездавати при ВНЖ? Українські водійські права, у мене є прям відео детальне, в якому я розписую покроково, як їх отримати, як їх поміняти тут. І якщо коротко, 6 місяців після вашого приїзду у Бразилію, вони нібито діють, хоча я чув інформацію, що як тільки ви отримуєте статус резидента, то ви вже маєте їх поміняти. Але я всіх, кого я знаю, всі їздять до 6 місяців по українських, а потім міняю. Я не знаю, що так можна. Краще, можливо, я не буду стверджувати це на 100%. Але я міняв навіть пізніше, по-моєму, ніж 6 місяців. Їздив на українських, так, а потім поміняв. Це просто трохи процес, коли маленька дитина тільки народилася, трохи нам не до того було. А так, якщо особливо жити ближче до великого міста, то це легко зробити. Просто у нас найвіддаленіша точка від столиці штату, від Ріо-де-Жанейро, і тому ми прямо на краю штату живемо. У нас тут перетин вже починається через 10 хвилин їзди від міста, починається штат Сан-Пауло. І тому я довго їх робив, а так можна зробити без проблем. Так, я зараз перевірю, оновлю чат, чи є ще запитання, чи нема. Якщо нема, будемо закінчувати. Так, європейські права така сама ситуація. Єдине, що треба подивитися, чи є ваша країна, є якась конвенція, яка визнає права інших країн. І якщо ваша країна не в тій конвенції, бо Бразилія в ній є. Я не пам'ятаю, як вона називається, ви можете про це легко знайти інформацію. І конкретно ваша країна, якщо
також є в переліку цих країн, то можна по звичайних правах тут їздити. Якщо вона не в цій конвенції, то тоді вам потрібні міжнародні водійські посвідчення міжнародного зразку з вашої країни. І з ними можна тут їздити нібито. I started to learn Ukrainian and I got your channel recommended, so I'm here since you had 3 videos uploaded, I guess. How's life here so far? Життя і ну я не більше ніж 3 відео завантажив вже. Як тут у нас життя на даний момент? Нам дуже подобається Бразилія. Ми вже живемо рівно 1 рік, і саме сьогодні цей 1 рік вже прийшов, і ми продовжуємо знаходити нові локації, нові дуже цікаві. Я вже закінчую. Ми продовжуємо знаходити постійно якісь нові цікаві локації. Нещодавно ми знайшли дуже класний пляж Сау-Гонсало. Між нами і Ангра-дус-Рейс їхати півгодини. Сьогодні ми були на новому водоспаді, якого навіть немає на картах. Уявляєте собі, там нікого не було. Ми були там 2 чи 3 години, і в кінці прийшла одна парочка з собакою, і вони пройшли повз нас, привіталися, перелізли через водоспад і пішли собі ще в якісь глухі дикі місця гуляти. Коротше, тут дуже цікаві є локації, і поруч з нами Атлантичний ліс. Якщо по карті глянути, це просто безмежна кількість лісу. Якщо подивитися в океан, то поруч з нами багато-багато маленьких фьордів з однієї сторони, з іншої сторони острови. Далі йде біля Ангра-дус-Рейс Ілля-Гранджі, це дуже відомий острів. Там тури всякі, рибки, снорклінг, і палатки, і готельчики такі дуже в стилі, ну, в стилі в колоніальному є. Дуже класна атмосфера, хочемо туди якось потрапити. І ну, взагалі тут багато турів на човнах, всякі каної, каякінг, парусний спорт, кайтсерфінг, віндсерфінг. Ну, тут немає віндсерфінгу, і в інших місцях є. Але взагалі в Бразилії дуже багато всього, і нам дуже подобається це місце. Самі пляжі в Парачі, може, не найкраще, але тут є водоспади і є багато локацій з класними пляжами біля Парачі. І місто дуже таке доброзичливе до туристів. І це, я думаю, одне з міст, де можна зробити такий легкий старт для інтеграції у бразильське суспільство. Люди приймають, люди дуже цікавляться, і люди вже знають, в принципі, про те, що бувають такі експати, бувають такі люди, які подорожують, які можуть залишатися. Тобто для них це не новина, вони не сильно прям супер дивуються, але дивуються, що ми дуже з далекої країни. Тобто вони в основному очікують, що ми з Аргентини. Завжди питають: ви з Аргентини? Ми кажемо: ні, ми з України. Вони: вау! Це так далеко. Ну і потім питають про війну. Ось, ну, такі справи. В морі немає ядових тих медуз, і акул тут також немає, але акули є в стороні там, де Ресіфі. Буде відео з нового пляжу і водоспаду, якщо я реанімую свій телефон, бо я їздив на банані вчора, і туди залилася вода, буквально трохи, мабуть, пару крапель, а він був в чохлі захисному, але щось сталося, і телефон сенсор не працює, я його перезавантажив. Але це, прочитав, що не треба цього робити, бо коли перезавантажуєш, і якщо там є десь волога невелика, то після цього може полетіти сенсор. І я не знаю, чи він полетів, чи він ще розморозиться, але він вже от майже добу не працює, телефон. Ну, причому він екран якби можна активувати боковою кнопкою, але не можна розблокувати, і, виходить, я не маю доступу до багатьох речей, які мені потрібні, і не знаю, чи можуть його полагодити тут. Це мінус маленького міста, можливо, доведеться їхати в більше містечко, щоб полагодити iPhone. Ну, подивимось. Сподіваюся, що вийде реанімувати ту інформацію. Тобто інформація вся там має бути, якщо тільки вони не зроблять ресет і не зітруть мені всі дані з телефону, то, в принципі, вони мають легко діставатися звідти. А синхронізації за iCloud у мене не було. Ну, коротше, так, зекономив на iCloud. От, на правах США можна їздити за кермом в Бразилії? Так, можна так само. От, ну, я думаю, що я вже відповів на багато запитань.
І якщо ще щось залишиться, то залишайте, будь ласка, під цим відео або іншими відео на каналі. Я вам всім гарно дякую за те, що ви були сьогодні зі мною, і дуже цікава, сподіваюся, вийшла розмова. І головне, щоб це було комусь корисно, тому що хочеться ділитися такою інформацією, яка буде дарувати людям можливість поміняти своє життя на краще. Сподіваюся, так і вийде у когось з вас. Звісно, що не у всіх. Бразилія – це не є ідеальна країна, не є країна для всіх, але багатьом вона підходить, і ми серед таких багатьох людей. Ще раз щиро дякую, бажаю вам миру, щастя, здоров'я, всього найкращого в новому році і дякую за підтримку каналу. Все, щасливо.